на засідання оголошено порушеним, в тому складі суду розглядається цивільна справа за позовом Кутенка Сергія Олександровича до комунального некомерційного підприємства «Консультативно-діагностичний центр Оболонського району про визнання наказів незаконними стану мінеральної шкоди». З'явилися у нас сторони. Хто нас знімає цей раз? Ваша честь, в судовій залі працює група журналістів всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Я просимо. Будь ласка, продовжуємо. Ваша честь, по-перше, я хотів би почати це судове засідання з заяви, яка має відношення до розгляду справи. Сьогодні, як вияснилось, ви пам'ятаєте, в кінці минулого судового засідання, ми вияснили, що я не маю відозви сторони відповідача. Ну, як ви розумієте, ви всі свідки, я не маю адвоката, фактично, основну частину процесу. Причиною відсутності цієї відозви була те, що відозву адвокат Цепєєн прислав колишньому моєму адвокату Ковальчук, а коли ми з нею розстались, вона мені не передала. Мені не була ця відозва. Ну, і оскільки потім взялася адвокат Олена Живко, то вона ніби взяла відозву, але теж вона невідомо. Відзив на позов. І оскільки я не є людина з юридичною освітою, я, звичайно, просто упустив цю деталь, що я не маю відзиву. Ви надали мені в минулому засіданні, і я звернувся, у мене не було часу з роботи, я тільки прийшов, суд був уже зачинений, я не міг попрацювати з документами матеріал справи, я звернувся до адвоката Ковальчук з проханням надіслати в п'ятницю. Мені надіслали відзив адвоката Сипігіна лише сьогодні вранці перед судом. Так що я, звичайно, уважно прочитавши цей відзив, змушений констатувати одну річ. Неприємний факт, який я встановив, доданий адвокатом в додатку до відзиву, є свідоцтво невідомої мені людини, яку я наймав весь час справи. То я, звичайно, відповідь на це Гріценкович, Гріченко, ми ще про неї поговоримо. От, звичайно, тільки моя необізнаність про це свідчення привела до того, що я не заявив свідків додатково, і в тому числі цю Гріщенку, щоб її допросили в суді. Це для того, щоб ми мали підставу зрозуміти, чому вона не була заявлена нашою стороною. Я не знаю, чому її відповідач не залишив. Тепер, з вашого дозволу, я продовжую. Давайте продовжуйте свою промову, сідайте, будь ласка, і продовжуйте. Дякую, ваша честь. Так. Шановний суд, шановні учасники судового розгляду, ми вже половину проголосили те, що ми з середини продовжуємо те, що проголосили. Продовження. Коротко кажучи, інші дії, які розглядаються і доведені в суді, скеровані проти мене і дружини з боку Михальчук, Салюк, Некрасова, Яремчука, їх наслідки для нас шкода. Вибачте. Це є чернетко. Скеровані шкода моральна, репутаційна, фізична і матеріальна нанесена їми. Неможливість захистити свої права в державних органах, перепони, незаконні дії представників цих органів, зокрема слідчого Оболонського управління Національної поліції Бабайчука УБ, що заважали можливості і судді Радіонова, який по постанові написав, що потерпіла не є стороною процесу. Захистити порушене добре ім'я, репутацію і відновити її. Відсутність будь-якої допомоги з боку держави і суспільства було у справі захисту своїх прав. Тому після зазначеної ситуації, обставини яких на подшуби ми розглядали в попередньому слуханні, обставини, які були винесені, ці незаконні і несправедливі накази з боку відповідача КНП КДЦ, відповідачем було зроблені ще додаткові
дії, які не тільки не сприяли вирішенню ситуації, справедливому розгляду її, але ще більше її загострили і зробили незворотньою, що, власне, і змусило позивача звернутися до суду як останньої інстанції для захисту своїх порушених прав, цивільних, професійних і прав людини. Наведемо ці дії. Як ви пам'ятаєте, після нашої зустрічі з головою управління охорони здоров'я Оболонського району Некрасової і директором КНП КДЦ Миколою Андрійовичем Яремчуком в кабінеті Некрасової на Лаєша Гавра, де ми доповіли про напад на наш шуб в присутності двох завідувачів, коли нам оголосили у усній формі ці два накази з доганами, ми отримали дозвіл з боку директора, це я нагадую тим учасникам процесу, які не були, з боку директора і начальника управління охорони здоров'я на те, щоб ми можемо повернути свій кабінет з тим, щоб ми могли взяти журнал запису пацієнтів для того, щоб ми могли зафіксувати ім'я нападниці. Ми його не знали, тому що ми не чекали, що вона нам знадобиться, вона була записана в журналі. І нам було дозволено взяти для міліції, щоб ми нам могли написати заяву в міліції і написати, що невідома особа. Далі розвивалися події таким чином. Коли позивач, його дружина Горбенко ЛВ, за попередньою згодою директора КНП КДЦ Яремчука і начальника управління охорони здоров'я в Оболонському районі міста Києва Некрасове, про дозвіл забрати з кабінету особисті речі і журнал прийому для написання заяв в міліцію, щоб мати можливість точно вказати ім'я нападника і прізвища свідків, пацієнтів, бо ми їх теж тоді не знали, в журналі було записано. 6.03.2018 року між 13.00 і 14.00 ми прибули на робоче місце філії номер 6 по вулиці Північній 4А, у свій кабінет номер 404. Ми побачили, що зайти в кабінет ми не можемо. Зранку по усному розпорядженні керівництва, кого конкретно я не знаю, очевидно Микальчук, був замінений замок у дверях кабінету, так що ключ наш не підходив. На четвертому поверсі, там де знаходився кабінет, нас зустріла завідувачка філії номер 6 Михальчук Валентина Васильівна, оточує чоловік 10-10 молодшого медичного персоналу, санітарок і медичних сестер, яка оголосила нам, що замок змінений, бо зламався. На кабінеті була знята табличка ортопед. Я звертаю увагу суду, що письмового наказу номер 138, який оскаржується нами в цьому процесі, ще не було навіть надруковано про відсторонення. Ні ми, позивачі, і його медсестра, дружина, ні завідувачка Михальчук Валентина Васильівна, з ним офіційно ознайомлені не були, як і з наказом номер 137 про догану, який нам тільки що зачитала Некрасова Мар'яна Анатоліївна на своєму кабінеті, без реєстрації належним чином і підписом позивача про ознайомлення з ним. Ми з наказами були ознайомлені тільки ввечері після повернення з міліції, коли ми написали заяву. Тобто наказів ще офіційно не було оформлено. І тільки після наполегливих наших прохань відкрити кабінет, щоб ми могли забрати речі, завідувачка Михальчук відкрила його і зайшла з нами для контролю, що ми будемо збирати. В двері періодично заглядували сестри і молодший медперсонал, який би мав знаходитися на своїх робочих місцях, якого ми зазвичай ніколи не бачили на своєму поверсі, і особливо в найважчі часи четверга прийомів і скандалів з провокатором. Для запобігання провокації ще додаткових звинувачень позивач викликав до себе в якості свідка свого старого товариша, лікаря Руслана Івановича Добровольського, він є присутній в цьому залі, чесності і порядності якого він не сумнівався з тим, щоб зібратися в його присутності. Весь час, коли ми збиралися, Михальчук ВВС супроводжував всі наші збори образливими висловами. Це ще до приходу Добровольського. Самими невинними, в яких були, забирайте свої шмотки і викатуйте звідси. Тільки попередження з боку дружини, що ми включимо диктофон, змусило її замовкнути. Фізичне перешкодження спробі взяти журнал і навіть спробі сфотографувати списки пацієнтів. Значить, коли ми
Нічого не підозрюючи, хотіли по домовленості з керівництвом взяти журнал для того, щоб, по-перше, надати його як доказ в міліції, бо там записані було прізвище нападників і свідків. От нам це було заборонено. Коли запропонувала старша сестра Гула зробити ксерокопію, хоча б сторінок, які нам треба було для заяви, Михарчук її заборонила. Ну, квінтесенція ситуації була, коли, несмотря на всі ці заборони, дружина почала фотографувати на телефон потрібні сторінки з прізвищами свідків і з прізвищами цих. І фізично Михарчук її сильно відштовхнула і вирвала журнал, що змусило втрутитись Руслана Івановича Добровольського. І таким чином, після того, як він втрутився, прибігли всі сестри, які опіюються, стояли з криками, лікар б'є завідувачку. Ми оцінюємо цю ситуацію як заздалегідь заготовлену, тому що Руслана Івановича Добровольського, і він це підтверджував в своїх свідченнях, як свідок на допиті, в поліклініці не знали як лікаря, він був в цивільній формі. Тобто побачити, що він лікар, ніхто не міг. От. І коли вони всі забігли в кабінет, я спитав: Валентина Васильівна, я вас бив, бо я вас займав. Ні, не ви. Тоді я спитав, яким чином молодший персонал кричить, що лікар хватає, звинувачуючи Добровольського. Вони не знали, що сказати. Я спитав: ви знаєте, що Руслан Іванович лікар? Ні, це ваш друг. Завідуючого толкнула. Він дійсно відтиснув завідувачку і перекинув журнал, який дружина дофотографувала. Тоді відбувся виклик міліції з боку завідувачки з заявою на Руслана Івановича Добровольського, який нібито її фізично бив, що змусило мене в свою чергу теж зробити виклик знову до наряду оболонської міліції. З тим, щоб на мій превеликий подив приїхав тільки один інспектор, а саме інспектор Фросініч, який взяв показання проти Руслана Івановича Добровольського, наші показання про перешкодження дії завідувачки з вилученням журналу, він не взяв. Хоча він обіцяв нам, що він нам поможе скласти заяви. І він сказав тоді правду: ми, як міліція, не можемо вилучити журнал, тільки по дозволу суду. Добре, сказав я, ви свідок, і тоді складемо протокол на перешкоджання дії для написання заяв з боку завідувача. Далі, дружина, далі завідувачка вимагала, це те, я буду далі читати, тому що я буду довго розповідати. Це я перечисляю дії. Вимагання завідувачки без надання наказу про це моїй дружині, медсестрі, приступити до роботи з іншим лікарем, ігноруючи її важкий стан і стрес для пережитого. Нагадую, 5 числа її ударила шуба, в неї був підвищений тиск, і ми не сподівалися, що нам керівництво відмовить в захисті. От, мене відстороняли від роботи, дружину без наказу відправляли працювати з іншим лікарем. Ну, наказу не було. На що моя дружина відповіла, що не почуває себе в безпеці в цій установі після вчорашнього нападу і таких дій адміністрації, яка не тільки не захистила нас, а ще й карає. Після прибуття в міліцію, попри обіцянки склати заяви і фіксацію протоколу нашого виклику, інспектор Фросініч залишив нас в полі чекати чергу на подачу заяв і уїхав. Я підкреслюю, це підтверджується листом старшого лейтенанта Ніколана, начальника Оболонського управління райвідділу міліції, він є у справі. Там зафіксовані всі мої виклики в міліції. Виклика Фросініча або іншого наряду в цей день не зафіксовано. Тобто мій виклик порушення закону був порушений. Фросініч виїхав, хоча сказав, що об'єднує тільки на виклик проти Руслана Івановича Добровольського. Нашу справу він не допоміг оформити заяву, залишив нас в коридорі і уїхав. Він також відмовився вилучити журнал, про що ми його попросили для міліції, і сказав, що це ми можемо зробити через суд.
Ми втратили майже 3 години часу в цій черзі. Потім невідома працівниця в цивільному з цього Оболонського управління міліції намагались змусити нас написати пояснювальні записки. Ми ж наполягали на заявах і написали по 2 заяви в міліцію відносно нападу на нас Шуби 5.03.2018 року. І другу заяву ми написали агресивної некомпетентної поведінки завідувачки, яка перешкоджала взяттю для заяв в міліції даних про вчорашнього нападника і даних свідків пацієнтів, які це бачили. Після звернення в міліцію ми за порадою друзів негайно поїхали до директора КНП КДЦ Оболонського району Яремчика Миколи Андрійовича, щоб написати заяву про надання нам відпустки за власним бажанням на час відсторонення роботи. Адже ми дізналися, що після відсторонення роботи мене керівництво може вимагати мого фізичного присутності в поліклініці, хоча й без роботи находження на робочому місці, а відсутність мою зареєструвати як прогули. Тому від дружини вимагали працювати тим більше в іншому кабінеті. Оскільки ми знаходились в стані стресу, у дружини був синець на обличчі, ставлення до нас керівництва підлеглого їм колективу було відверто вороже і агресивне, то подальше знаходження на робочому місці в такому стані для нас було фізично неможливим. До того ж, 5.03.2018 року після нападу на нас обоїх тиск підвищився в нас до 170 мм ртутного стовпчика. Ми приймали таблетки, щоб мати можливість приїхати на роботу. Підкреслюю, що я норма тонік, у мене, звичайно, до цих конфліктів був тиск 120, але моя дружина гіпотонік, в неї тиск 110, для неї 170 – це дуже кризовий стан. Ну, вона їздила, намагалась допомагати, скільки могла. Секретаря директора, це в той же день, 6.03.2018 вечором, ми залишили ці свої заяви на відпустку за власний рахунок. І я підписав за вимогою секретаря директора накази номер 137, номер 138. 138, який розглядається в даному справі, 137 про винесення мені догани за невипуск лікарняних, це ми розглядали у справі Майбаженко. Винесені оба накази, як реальні, в той же день після нашого звернення. Про винесення мені догани за невипуск лікарняних і відсторонення мене від роботи. Правда, я в коментарі, це видно, бо накази є матеріал справа. На наказі вказав, що я хоч і підписую його, але не визнаю справедливим і законним. Оскільки ми не встигли в той день заїхати в бюро судово-медичної експертизи, було вже пізно, вже півсьомого було, бо пішли з канцелярії директора КНП КДЦ біля 18.00, так. Наступного дня ми поїхали в бюро судово-медичної експертизи, де дружина була оглянута лікарем, судмедекспертом і були зафіксовані сліди ушкоджень, про що нам надано заключення. На той час, оскільки слідчі дії міліції не розпочались, у нас на руках не було постанови слідчого про проведення цієї експертизи, ми змушені були робити її по власній ініціативі, щоб зафіксувати слід удари Шуби геєм невідкладно якомога ближче до часу скоєння нею злочину. В той же день ми зайшли в міліцію, в Оболонське управління міліції, щоб поцікавитися долею наших заяв і дізнатись, якому слідчу передана наша справа. На жаль, моя повинен звернути увагу шановного суду, моя юридична некомпетентність і відсутність адвоката на той момент не дозволило мені грамотно скласти другу і дружині заяву, бо ми хотіли порушити 2 кримінальні справи. Одну відносно Шуби, другу відносно завідувачки Михальчук. Ну, вийшло так, що якщо відносно Шуба ми написали правильно, з вимогою відкрити ЄРДР, відкрити кримінальну справу, відносно завідувачки, знаходячи в стані стресу, ми просто описали події і написали ці фрази, тобто прийняти мір. І пройшлось так, що по нашим 4 заявам досі відкрита тільки одна кримінальна справа, хоча мало бути відкрита. Значить, на превеликий подих, це 7 числа, ми дізналися, що наші заяви не зареєстровані, в них немає номерів. Те ж саме,
Наша некомпетентність, тому що ми перший раз звертаємося до міліції, ми ще знаходилися в стані стресу, я просто забув, що треба взяти входящий. Слава Богу, ми сфотографували свої заяви на телефони. Нам не дали номерків реєстраційних, і це привело до того, що нам заявили, що справи не зареєстровані. Це, в свою чергу, змусило нас за порадою моїх друзів і пацієнтів, ми дзвонили всім, радилися, ким можна, написати заяву в прокуратуру Оболонського району з тим, щоб прокуратура взяла під контроль цю справу і не допустила зникнення заяв і фіксації часу нашого першого звернення. Тобто, щоб не було сказано, що ми шостого не зверталися. Оскільки в нас на той час не було досвіду спілкування ні з міліцією, ні з прокуратурою, і ми бачили, що наше цілком законне звернення в правоохоронні органи невідомо ким блокується, ми змушені були негайно шукати адвоката з тим, щоб не дати зупинити наш позов проти Шубегієм і завідувачки Михальчук ВВ, яка перешкоджала державній інформації про нападника і не один раз сприяла таким нападам, приховувала їх офіційно. Тому, попри важкий матеріальний стан, позичивши гроші, ми наняли адвоката Ковальчук Ірину Анатоліївну за порадою однієї з моїх пацієнтів, дитині, якої я допоміг свого часу. З того часу ця адвокат взялась підтримувати наші позовні вимоги і контролювати реєстрацію наших заяв в міліцію і представляти наші інтереси в суді. Адже після таких дій стало зрозуміло, що ми змушені будемо подавати в суд як на нападницю, так і на адміністрацію ГНП КДЦ. Оскільки наша родина є достатньо відомою в Україні і в світі, ваша честь, я говорю це без перебільшення і без пихи. Дійсно, я відомий фахівець в своїй галузі, про це свідчить преса, я просто не приносив, бо не вважав, що це належить до мене. Оскільки моє ім'я відоме і поплюження його наносить мені дійсно непоправну шкоду, я змушений це вам писати в справі. Як і наш син Святослав, який героїчно загинув, захищаючи від окупантів на важчий період нападу на Україну військ РФ осінню 2014 року, Донецький аеропорт, і облиття брудом нашого імені, імені його батьків, плямувала його хорошу, світлу людину, ні в чому не повинну. В тому, що з нами сталося, я звернувся відкрито до суспільства. Тут суспільство сидить, яке читало мій цей допис 9 березня. Через соціальні мережі, з повідомлення про напад на нас і несправедливе покарання нас адміністрацією. Це моє звернення мало єдину мету – відкритого розслідування суспільством і державою злочину проти нас і припинення ганебної практики травлі і шельмування батьків загиблих українських воїнів, які, на жаль, має місце в Україні зараз, яка супроводжує нашу країну суспільство вже цілих 5,5 років цієї неоголошеної війни. Моє звернення було почуто багатьма людьми, в тому числі і бійцями ДУПу ПС, кіборгами, ветеранами оборони ДАПу 2014 року, тими, навіть деякими, які були Святославом в тому бою, де він загинув 3 жовтня, бійцями і керівництвом відомого полку АЗОВ, і багатьом іншими людьми, в тому числі і відомим героєм оборони аеропорту полковником Барановим, кібером, 90 бригади. Він обіцяв сьогодні підійти, я хотів, бо про нього тут мова йде, щоб він послухав. Тож мені негайно зателефонував один із них. Ярослав, боєць 5-го батальйону 1-ї штурмової роти ДУК ПС на позивний Ярий, і запропонував підтримку і звернення до нашої адміністрації. Я подякував за його бажання допомогти, але заперечив саму можливість зустрічі з адміністрацією, бо не хотів, щоб це трактувалося як тиск з мого боку і використання світлої пам'яті сина. Між іншим, в заяві Шуби, ми потім до цього ще звернемося, це якби було передбачено. Тому я, знаючи, що цим будуть спекулювати, попросив дуківців навіть не підніматись на 5-й поверх. Вони наполягали, і я поставив єдину умову, що вони будуть присутні при передачі мною заяв, доповідних записок, які вимагав в мене Яранчук 12 березня 2018 року про напад на Шубу. З тим, щоб їх зареєстрували, я погодився, щоб одна мама загиблого добровольця Шаман і Ярий піднялись. Вони мене не послухали, піднялись всі разом. Далі.
Єдине, на що ми з дружиною погоджувались, тим, що ми не будемо проти, якщо вони стануть свідками реєстрації нам в канцелярії наших відпускних заяв. Треба відпускні було зареєструвати. Бо ми за порадою адвоката мали пересторогу до їх перереєстрації, фіксації нам неявку на роботу. А також реєстрації наших доповідних записок про інцидент з шубою, гієм і напад, реєстрація ця мала бути у секретаря директора. Ми ще були чого передостерігли, коли я підписував ознайомлення з наказом, який розглядається в даному судовому засіданні, а саме наказу 138, там було, ви ваша честь, знайомі з цим наказом, вказано, що комісію треба буде створити по розслідуванню справи, а результати ця комісія мала дати директору за цим наказом 13 березня. Тобто я був дуже зацікавлений, щоб директор і комісія до того, як винесуть свій вердикт, до 13 числа прочитали 12 березня те, що ми написали, свідчення письмове. І тому я мав дуже таку передостерогу, щоб їх зафіксували. Ми передали секретарю директору і зареєстрували їх в понеділок 12 березня 2018 року у присутності ветерану УДУПу і мам загиблих солдат. Нам сказали, що 13 березня 2018 року створена службова комісія буде розглядати скаргу шуби і інші доповіді в тому, і ми спішили подати цей документ. Але підкреслюю, нас на засідання комісії не запрошували ні в письмовій, ні в усній формі. Тому ми спішили залишити цей документ 12 березня в кабінеті директора. Треба додати, що поведінка нашої адміністрації в той день ще більше загострила ситуацію. Так, після реєстрації наших доповідних записок і заяв на відпустку, несподівано в кабінет пройшов директор КНП КДЦ Яремчук Микола Андрійович разом з ним, з Некрасовою Мар'яною Анатоліївною, в супроводі двох раніше невідомих мені чоловіків. Одному з їх я по фото впізнав відомого ветерана кіборга, полковника Баранова, директор, другого чоловіка не пізнав, директор і Некрасова стали запрошувати мене і представників ветеранів ДУПП зайти в кабінет і провести переговори із Барановим. І Баранов мене теж запрошував. Оскільки зі мною не було ні адвокату, ні диктофону, я відмовився, законно остерігаючись провокації нових звинувачень. Але представники ДУК ПС, в тому числі Ярий Ярослав Собаківський, явно погодились на це і пішли разом з полковником Барановим Віталієм Анатолійовичем і невідомим чоловіком. Я пішов звідси і не знаю про зміст розмови. Але згодом мені надійшов електронний лист Ярослав, який от, прийшов сам і привів людей, який був на тій розмові. Він мені радив з усією повагою мені заспокоїтися, відпочити, мотивуючи тим, що директор показав йому і 30 і іншим присутнім, тобто три чоловіка, невідомих мені з ветеранів ДУПу. Ярослава я знаю, він дійсно кіборг, учасник оборони Баранова, знаю, а інших я не знаю. Мами пішли, теж не залишились. Він показав йому 38 скарг на мене. Він їх, власне, читав, за свідченням Ярослава. Таким чином, я фіксую увагу шановного суду на ці дії директора. Ну, я не знаю, правда, не буду звинувачити конкретно Миколу Андрійовича, бо хто читав, чи він, чи Салюк, чи Некрасова, я не знаю. Мені було прочитано. Яке свідоме поплюження мого доброго ім'я в очах спільноти в незаконний спосіб. Полковник Баранов Віталій Анатолійович згодом теж визнав факт, як і те, що ці скарги справляють дуже жахливе враження. Втім, як людина, він все-таки полковник і командир, і знається з документами, тобто він визнав, як людина з досвідом, він визнав, що перевірити правдивість цих скарг не може. Як він не може перевірити, чи зареєстровані вони, чи ні. Звичайно, інші люди перевірити їх це не могли. Вони бачили тексти, написані різними руками, і все. Звертаю увагу суду, що такі дії адміністрації сильно контрастують з її письмовими відмовами надати мені копії скарг для ознайомлення і розгляду в суді.
з посиланням на дотримку конфіденційних приватних даних пацієнтів, що містяться в цих скаргах. Тобто виглядало дуже дивно. Ці скарги розглядувались без мене, мене ніколи з ними не знайомили. Я навіть до суду, для підготовки до суду не можу їх оглянути, бо мені писемно в них відмовляють, полягаючи на пункті про конфіденційність. І тут же ці скарги приватні демонструють людям, які не зв'язані з судом, з вулиці. Тобто порушують ту ж саму конфіденційність. Тобто демонструючи ветеранам АТО, ці скарги без мене і без доказів, ця конфіденційність адміністрацією дотримувалась по їх логіці, а надання скарг їм, імені скаржників для розгляду в суді за логією адміністрації порушувалась конфіденційність. Цікаво те, що коли згодом через місяць в адміністрацію КНП КДЦ прийшли бійці і ветерану полку АЗОВ разом із своїм юристом, я їх не звав, азовці самі почули, щоб вступитися за мене. Адміністрація, за їх словами, я розмовляв з юристом АЗОВ, показала вже їм 80 скарг набрав. Тобто спочатку 38, потім понад 80 скарг. Додав, що на той час я вже не працював в КНП КДЦ, тож питається, звідки брались оті скарги. І тому, чому вони всі не були подані як доказ від подвідачем до суду на розгляд. Тим більше я їх просив подати письмово. Принаймні, як мені було відомо відповідачом для свого захисту і звинувачення, мене було передано до суду всього 16 скарг, з яких є десь 4 скарги на шуби, я можу помилитись, бо матеріалу справи ще не бачу, ну, по рахунку. І 4 Кравченка, СС, тобто це одна особа і друга. Тобто разом десь виходить навіть не 16, а 10 чоловік. Об'єктивність і правдивість яких було мною спростовано ще в судовому слідстві, в процесі, який вела суддя Майбаженко. Таким чином, я звертаю увагу суду, що 12 березня 2018 року, ще до закінчення службового розгляду, він ще не відбувся, 13-го матеріалу мають бути, в моїй справі, ще до розгляду доповідних записок моєї власної і медсестри Гробенко ЛВ, ігноруючи той самий закон про конфіденційність і приватність даних пацієнтів, ігноруючи статтю 19 Конституції, презумпцію невиновності, мій директор, начальник управління охорони Оболонського району Некрасов і, очевидно, Селюк, по суті, плямували мою репутацію в очах ветеранів АТО і побратимів мого загиблого сина з використанням письмових накладів невідомого походження, незареєстрованих, сходячи в непідготовлених і незнайомих з діловодством і специфікою, а прості солдати незнайомі, специфікою медичної служби людей викрану картину про мене, мою роботу і мої стосунки з пацієнтом. Таким чином мені було задано непоправної шкоди для моєї особистої професійної ділової репутації. Було завдано непоправна моральна шкода для моєї дружини, постраждалої в результаті нападу шуби. І таким чином дії адміністрації і міліції, які ігнорували вчинене до неї насильство. Бо увага від цього випадку відволікалась от у такий спосіб. Була завдана велика шкода репутації всій нашої родині, і разом з тим світлій пам'яті сина, бо його батько і мати змальовувалися в очах суспільства в максимально чорних фарбах. 13 березня 2018 року, попри повідомлення особисто директору КНП і голові управління охорони здоров'я Оболонської районної Некрасової інформацію про напад на нас, попри особисту можливість бачити на власні очі синець на обличчі дружини, директор КНП КДЦ у відповідь на наші доповідні заяви прислав нам 2 листа, якому це мене особисто скасувало мої стосунки хороші до цього з Миколою Андрійовичем. За своїм підписом він переслав 2 листа і печатки, де стверджував, що я, лікар Гробенко Сергій Олександрович, побив пацієнтку Шубу ГМ, матір пацієнтку Дмитра Шубу, підкреслюю, написано було так, при звернення за допомогою. Ви, ваша честь, слухали і всі присутні аудіозапис. І бачите, що це не так. Такого побиття при зверненні допомоги не було. Но Микола Андрійович Яремчук, крім того, що він приватна особа, там
з яким ми змагаємося. Він ще посадова особа, і він ставив на прилав, на бланку установи підпис як посадова особа і скріпляв печаткою. Тобто він таким чином створював документ, який компрометував мене і порушував цю статтю презумпцію невиновності. Таким чином, адміністрація КНП КДЦ в особі директора Яремчука Миколи Андрійовича не тільки не розібралась в конфліктній ситуації, і поспішно ще до її вирішення покарали нас дружиною адміністративно, але й створила офіційне, не тільки покарали адміністративно, але ще створила офіційний документ, який поплюжив мою честь і ділову репутацію і порушував статтю 19 Конституції презумпції невиновності. Бо мене без встановлення рішення суду адміністративний орган звинуватив, по суті, навіть не в адміністративному, а в кримінальному порушенні, що є компетенція суду. Крім того, даний документ наносив нам ще одну непоправну шкоду. Бо ще до розслідування міліції інциденту він заперечував факт нападу на нас і факт побиття дружини провокатором Шуби Гієм. Тут же акцентую увагу суду, що на момент створення цього документу ні я, ні дружина не бачили в очі жодної скарги Шуби. Нам її просто не показували. Не знали її тексту і в чому конкретно вона нас звинувачувала. Крім цього документа за підписом директора. Між іншим, Шуба написала заяву в міліції, нам теж її показав участковий аж 21-го числа. Тобто з 6-го числа, 21-го, ми нічого не знали. З текстами всіх чотирьох скарг Шуба, ГМ ми дістали можливість познайомитись тільки в судовому засіданні завдяки тому, що ми одержали відзив відповідача, написаний адвокатом Сергієвим у відповідь на нашу позивну заяву. От, якби ви не написали відзив, я навіть не мав би тексту, що написала Шуба. Тож виходить, що якби ми не подали до суду, і ми навіть не мали можливості достеменно знати, в чому нас конкретно звинуватила Шуба, і яку неправду вона написала, ми б не зараз мали б тільки офіційне, підкреслюю, страшне звинувачення, тому що я, прочитавши скарги Шуби, там не написано, що її побили при зверненні, там по-другому, а в офіційному листі створеної адміністрації написано, що пацієнтка побита при зверненні. Погодьтесь, це дуже серйозний акцент. Тобто не телефони виключають, так? Вибач, сама дзвонить. Тобто несправедливий компрометуючий документ визнаний офіційним. Саме ці розміркування остаточно привели нас до рішення подавати в суд на адміністрацію КНП КДЦ, яка цим документом, по суті, нанесла непоправну шкоду нашому доброму імені, моїй професійній репутації, честі і гідності. Наша ситуація, права опозиція і психофізіологічний стан в цій конфліктній ситуації з провокатором Шубой, ГМ, на захист якої стало все керівництво КНП КДЦ, значно погіршилось внаслідок повної бездіяльності, щоб не сказати саботажу розслідування з боку міліції. От тут є представники преси саме з міліції, я дуже надіюся, що ваше керівництво мої слова почує. Куди ми подали заяву? Так ми подали заяви з проханням порушити кримінальну справу проти Шуби ГМ і почали розслідування діяльності Михальчук ВВ. Завідувачки філії номер 6, яка перешкоджала подання заяв на Шубу ГМ 6.03.2018 року. Але протягом двох тижнів міліція порушення закону відмовляла нам відкриття ЄРДР і призначення слідчого. Видання постанови на судову медичну експертизу майже два тижні до 21.03.2018 року, мотивуючи тим, що наша заява пропала. В міліції пропали наші заяви. А прокуратура обмежилась відсиланням наших заяв до неї в міліцію. Ми змушені були подати в суд заяви про бездіяльність міліції і прокуратури. І тільки 21 березня 2018 року ми дізналися, що наша заява у дільничого інспектора Оболонського району
райвідділу національної поліції, який пообіцяв їх передати, я прізвище просто не пам'ятаю, в записах не знайшов зразу, пообіцяв передати їх в райвідділок і відкрити ЄРДР. От завдяки цій людині, дякуючи інспектору дільничому, знайшли заяву. Перед цим він попросив нас написати пояснювальні записки з приводу інциденту Шумової. Перше, це сказав, на вас написала вона заяву в міліцію, дав нам це ознайомитись. І ми дізналися дуже цікавий факт, що міліція запропонувала ізбитої, страшно травмованій Шубі, поза її словами, з'їздити, зняти побої, то Шуба відмовилась, бо побоїв не було і пошкоджень не було. На що сміявся відверто сам інспектор. Прокуратура обмежилась відтак, я прочитав. Перед цим він попросив нас написати пояснювання записки відносно інциденту з Шубою, яка, виявляється, теж написала на нас заяву. Тим, за словами дільничого, відмовилась від судово-медичної експертизи по своїй заяві, бо сліді її побиття не було. Таким чином, після початку розгляду справ про бездіяльність міліції слідчими суддями цього ж самого Оболонського суду, її ухвал, прийнято 4 ухвали про необхідність порушення справ за нашими заявами, знаходження наших заяв, це рішення приймали судді, слідчі судді. От тільки після їх рішень була відкрита по закону ЄРДР. Підкреслюю вашу увагу, ваша честь. На ми подали заяви 6.03.2018, і нам мала була надатися постанова по судово-медичній експертизі, і ми могли б надати її, якби відкрили її вчасно, 6.03.2018, до доповідної своєї записки. 12 березня. І напевно, що ці об'єктивні дані не дали би підстав керівництву КНП КДЦ створити незаконний звинувачувальний документ, якою вони писали, що наша інформація про напад не має ніяких підтверджень. Таким чином, затримка з боку міліції ви ні поки ще не знайдені, привела до того, що фактично нас позбавили доказових документів для надання нашій службовій комісії. І це привело фактично і комісію до такого заключення. Тобто дії міліції вплинули. Таким чином, як може бачити суд, з 5.03.2018 року і особливо після 6.03.2018 року, коли адміністрація КНП КДЦ розпочала каральні дії проти мене і медсестри Горбенко ЛВ на підставі скарги нападника Шуби, наша родина знаходилась в важкому морально-психологічному та матеріальному становищі. Ми постраждали, були звинувачені, офіційно звинувачені наказами, листами дирекції, позбавлені роботи і засобів до існування, і знаходились в стані невідомості відносно наших заяв в міліцію. Стан постійного напруження, оскільки натикались на одні перепони в своїх спробах відкрити справу проти нападника. Це положення не могло не відбитись на стані здоров'я. Постійні головні болі від підвищеного тиску, віддишки, болі в серці почалися і в мене, і в дружині. Ситуація ускладнювалася тим, що у нас під доглядом була залежна від нас людина-інвалід, моя мати, Робенка Лідія Костянтинівна, 83,5 роки, яка є лежачою, не ходить, і ми змушені були, попри відсторонення від роботи, і вимушена відпустки за свій рахунок, постійно їздити то в суд, то в міліцію, то на зустріч з адвокатом, писати масу документів і заяв, залишаючи її саму. Оскільки стан наш погіршився, ми, боючись за мати, ми вирішили офіційно звернутися по медичну допомогу, щоб у разі різкого погіршення нашого здоров'я найбільш не мати ким доглядати, і можливої госпіталізації мати не залишилась сама без допомоги. Стрес після нападу 5.03.2018 року на нас, офіційне необґрунтоване звинувачення, незаконне поширення адміністрації неправдивої компрометуючої інформації і протидія в розслідуванні Шубу з боку Оболонського райвідділу міліції протягом 2 тижнів привели до того, що в нас піднявся тиск. Це зафіксовано, тому я привожу цифри. В мене був тиск
180 мм тут нон-стопчика на момент приїзду швидкої допомоги. Тоді моя дружина злякалась, себе не мірила. В неї 170 мм тут нон-стопчика. Як лікар підкреслюю, це для неї повна гіпотонія. Ще більше небезпеки, як для неї, для мене. Ми викликали швидку допомогу, яка після вимірювання тиску запропонувала нам госпіталізацію. Втім, із-за наведених вам відверто сімейних обставин ми не могли порвати, потребували догляду. Кожен з нас мав повишений тиск. Йому я не міг залишити дружину з таким тиском, її одну доглядати. І ми, і вона відмовилась від госпіталізації, я відмовився. Нам зробили ін'єкції магнезію, фуросеміду, сульфакамфокаїну. Порадили звернутися до сімейного лікаря. Ми змушені були звернутися до лікаря за місцем проживання, щоб дістати медичну допомогу і зафіксувати стан здоров'я. За нашим викликом родину оглянула дільничний лікар Старопетрівської амбулаторії «Статнік». Діагноз Горбенка і ССО, подані документи, ваша честь, матеріали слідства. Артеріальна гіпертензія, це попередній діагноз, називається «Статнік». Артеріальна гіпертензія першого ступеня, нейроциркуляторна дистонія по змішаному типу остеохондроз поперекового відділу хребта. Діагноз Горбенка і Л. Нейроциркуляторна дистонія по гіпертонічному типу. Виписка її огляду 20.03.2018 з амбулаторних карток СО і Горбенка і Л. Є в матеріалах справи. Як виявилось, в мене і в дружини почала розвиватися гіпертонічна хвороба. Раніше я ніколи не мав проблем з тиском і серцем, про що свідчують щорічні огляди і моя амбулаторна карта. І тиск у мене навіть після загибелі сина був 120 мм плутного стовба. Тиск на момент обстеження у мене записано в карточці. 170 мм втутного стовба. У дружини на момент, це її після швидкої допомоги, 160 мм втутного стовба. Враховуючи, що дружина гіпотонік за конституцією, цей тиск для неї був, ну я тут повторююсь, я усно сказав, ще більш небезпечним, ніж у мене. Нам була призначена гіпотензивна терапія, серцеві препарати, седативна терапія. І дільничний лікар скерував нас на огляд невропатолога Новопетровської районної лікарні. На другий день ми прийшли на огляд до лікаря-невропатолога Демченко Олени Володимирівни. Після обстеження неї були встановлені остаточні наступні діагнози. У Горбенко СО гіпертонічна хвороба другої степені, гіперступені, гіпертонічний криз. І, як положено, вказуються дати 20.03.2018, 21.03.2018. І ПТСР. Ну, тут є один медик, а всі інші не медики, розшифровують. Посттравматичний стресовий розлад. Хронічний вертеброгенний люмбалігічний синдром. Мені була запропонована невропатологом нереальна госпіталізація в неврологічне або кардіологічне відділення, від якої я був змушений відмовитися з тої ж самої причини, бо я не міг залишити догляд матері на дружину, у якої теж був підвищений тиск. Крім того, наші заяви в міліцію так і не були знайдені на той момент. Нам потрібно було їхати або в міліцію їх шукати, або в прокуратуру. Дружині моїй був встановлений наступний діагноз – нейроциркуляторна дистонія по гіпертонічному типу, посттравматичний стресовий розлад. ПТСР, астенодепресивний синдром. Мені був відкритий лікарняний лист з 21.03.2018 року і видано невропатологом направлення на обстеження до кардіолога і психоневролога. Але в цей день, після візиту до невропатолога, з нами зв'язався наш дільничний інспектор поліції і запросив приїхати до нього. Він сказав, що наші заяви знайшлися 21.03. Подача заяв була 6 числа. Тому після огляду невропатолога ми поїхали не на обстеження, а разом з адвокатом Ковальчук Іриною Анатоліївною до інспектора. Виявилося, що всі наші заяви чомусь знаходяться у нього. Він розпитав нас про обставини справи, повідомив нам про заяву на наш шуб і попросив написати пояснювальні записки свідчення з нашого боку. Ми написали. Згодом він показав наші заяви, сказав, що ЄРДР буде скоро відкрито. Ми в той день встигли попасти до кардіолога, щоб ми не встигли попасти до кардіолога, тому що потрапити до нього якомога швидше. Ми записалися
в клініку приватну віллу, про яку я мав добре враження згідно їх рентгенами. Мої пацієнти інколи ходили, я бачив, що це добра клініка. 22 березня 2018 року ми з дружиною поїхали в клініку віллу для огляду та кардіолога. Нам записали кардіограми, проведено обстеження, заключення кардіолога, діагноз вербенка ЄСО, прибожу мовою оригіналу, не російською мовою написав, ІБС, атеросклеротичний кардіосклероз, артеріальна гіпертензія, кризове течення, хронічний обструктивний бронхіт, виражений стенонефритичний синдром. Діагноз вербенка ЛВ, гіпертонічна болезнь першої і другої степені. От невропатолог поставив. Грибинка Лариса Вікторовна, там невропатолог не стало, кардіолог поставив, гіпертонічну хворобу. Тобто у нас обох гіпертонічна болезнь. Астеноневротичний синдром. Нам була призначена, підтверджую як лікар, як пацієнт, якісна, адекватна терапія. Ми цій людині вдячні, бо він фактично нас витягнув. Ми лікували згідно призначення цього лікаря. Я ж таки травматолог, не кардіолог, тому я так можу не допомогти, я тільки гіпертензійну терапію. Майже 3 місяці і зупинило розвиток гіпертонічного кризи і гіпертонічної хвороби. Зараз мій тиск 150 мм плотного стовпа, але він майже ніколи не повертається до стану, в якому він у мене був так, до 5.03.2018 року, коли проти нас була вчинена провокація. Повернувшись додому, ми дізналися, що до нас додому приїжджала комісія з Новопетрівської ЦРБ, і оскільки не застала нас вдома, скасувала мій лікарняний лист за порушення режиму лікування. Оскільки я сам визнаю порушення лікування, я не став протестовувати, бо я дійсно не був у місці з указаних причин. Я не став жалитись на своїх колег, що вони забрали у мене лікарняний лист і писати скарги на невпатовані. Враховуючись, то ми зайнятися, ми вирішили не вступати в конфлікт з лікарями Новопетрівської церкви. Крім того, ми все рівно не могли гарантувати, що ми будемо знаходитись вдома. Адже в будь-який час нам треба було їхати або в міліцію на відкриття ЄРДР, або до слідчого судді, бо ми подали скаргу слідчому судді Оболонського району міста Києва Анохіну АЕМ 16 березня 2018 року. Після відкриття 23.03.2018 року ЄРДР номер 120-181-00-5000-2217. З моменту подачі заяв через 17 діб ми стикнулися з впертим затягуванням розслідування справи з боку слідчого Богайчука ОВ, який не провів, підкреслюю, жодного допиту, не надав дружині статуса потерпілої, чим дуже нас здивував, бо автоматично цей статус відкривається по відкриття ЄРДР, не надав нам постанову для перенесення даних для судово-медичної експертизи, щоб перенести дані огляду судово-медичного експерту від 7.03.2018 року. Крім того, слідчий порушення закону не надавав відповіді навіть на наше клопотання, які ми подавали самі з адвокатом щодо проведення слідчих дій, надання потерпілої статусу, надання постанови на проведення судмедекспертизи, надання можливості нашому знакомому адвокату ознайомитись з матеріалами справи. Ні разу не відповів. Це змусило нас подавати нові скарги до слідчих судей Оболонського районного суду міста Києва, а саме до слідчих судей Шестаковської ЛП, Рибалка ЮГ і Радіонова СО, відповідно 2 квітня 2018 року, 2 квітня 2018 року і 2 квітня 2018 року. На жодне із судових засідань під головуванням 4 слідчих судей Оболонського району ні слідчий Багайчук, ні інший представник слідчого відділу Оболонського райвідділу Національної поліції не з'явився. Я дуже хотів би, щоб керівництво МВД це знало. Ми дістали про такий от безпреділ, навіть не повага до суду. Ми дістали 2 позитивні ухвали – задовільнити наші скарги від слідчих судів і зобов'язати слідчого Богачука і інших представників слідчого відділу Оболонського району розглядати наші клопотання потерпілої Горбенкової, розглянути клопотання відносно проведення слідчих дій і надання постанови. Але тільки суддя Родіонов раптом визнав потерпілу Горбенко ЛВ, цитую, не стороною кримінального провадження і відмовив клопотання
надати постанову для проведення судово-медичної експертизи. Ухвалу судді додаю. Якщо немає матеріалу справи не подаю, я прошу вашу честь окремим клопотанням додаю. Тільки відсутність активної позиції адвоката і моя необізнаність з адміністративним судочинством не дала мені змогу поскаржитись на Радіонова. Я просто не знаю, куди скаржитись, тому що адвокат обіцяв цим питанням зайнятися, вона не поскаржилась. Таким чином, ухвала Радіонова зупинила проведення слідчих дій, бо постанову так і не видали до сих пір. 23. Підсумковуючи вишесказане, звертаю увагу суду, що необґрунтований і несправедливий наказ номер 138, який є предметом розгляду даної справи, а також на наступні незаконні і несправедливі дії адміністрації КНП КДЦ щодо винесення мені без суду і слідства офіційного звинувачення в листах директора КНП КДЦ від 3.04.2018. Поплюження ним і керівництвом управління охорони здоров'я Оболонського району Некрасова, мого доброго імені та ділової репутації перед представниками громадськості, ветеранами АТО, ДУП ПС і полка АЗОВ, добровольцями і десантниками, кіборгами, пацієнтами, колегами, привело нашу родину не тільки до стану розпачі і стресу, а до серйозної хронічної хвороби, яка могла закінчитися набагато гірше, ніж зараз, якби ми не одержали вчасну консультацію і рекомендації з боку лікаря-кардіолога, невропатолога і самі не були медпрацівниками, які могли самі без допомоги місцевої лабораторії, яка в ній відмовила, виконувати призначення, вчасно робити потрібні ін'єкції, приймати таблетки, контролювати свій стан здоров'я. Дійсно, ваша честь констатує, якби на моєму місці опинилась людина не лікар, вона могла б з цього стану не вийти. Тому що тільки наше вміння колоть, уколи, розбиратися в стані, поміряти тиск, вчасно зреагувати, нас витягло. Ми один одному допомагали. Людина, не маючи медичної підготовки, при тому рівні обслуження, вмерла просто людину. Звертаю увагу суду також, що спровокована конфліктна ситуація і небажання адміністрації КНП КДЦ Оболонського району в ній справедливо і безпристрасно розібратися. Несправедливе передчасне покарання мене і підштовхування нас до самостійного і без підтримки адміністрації, яка була при встановленні неправомірних дій з боку Кравченко і Шуби, звернення в поліцію викликало наш новий конфлікт вже з поліцією. Тобто я тут багато написав, але суть проста. Якби адміністрація виконала свої обов'язки на адміністративному рівні, розібралась в цих конфліктних ситуаціях, не було б ні заяв ні в поліцію, ні звернень в суд. Це привело і до звернень в суд, і привело до звернення в поліцію, опір, саботаж з боку поліції і конфліктна ситуація з поліцією. Бо ми, звичайно, добивались продовження слідчих дій поліції. Що проявилось в вигляді саботажу з боку поліції в справі розслідування? Явне небажання працівників Оболонського райвідділу Національної поліції, ні, зокрема працівників слідчого відділу, займатися справою за нашими заявами і скаргами з нашого боку до суду. Таким чином, відсутність справедливого адміністративного службового розслідування з боку адміністрації КНП КДЦ конфлікту з провокатором Шубою, який вона влаштувала при підтримці реєстратора Марчук Л.І., вилився згодом в конфлікт з поліцією, прокуратурою і навіть суддею Оболонського району Радіоном, оскільки тепер ми змушені будемо спростовувати його ухвалу, що привело до додаткового виснаження нашого здоров'я, втрат частів і коштів з нашого боку. Паралельно з цією справжньою боротьбою і волокітою, і саботажем розслідування кримінальної справи, яке наша родина змушена була вести, як свідчать документи, в стані виснаження, тому що, знову, більшість не медиків, я перекладаю оба діагнози. Астеноневротичний синдром, про який пишуть, як складово остаточно поставлений обома лікарями незалежно, і Новопетрівської лікарні, і приватної, кожному із нас. Це розшифровується як стан максимального виснаження, астеноневротичний синдром. Я натикнувся на супротив адміністрації КНП КДЦ, коли спробував на етапі підготовки до суду розібратися в конфліктній ситуації, що сталася на роботі, шляхом збору інформації через інформаційні запити.
Оскільки ну для того, щоб мати можливість вам щось доводити ваше тій суді, я мав зібрати інформацію і про свою посадову інструкцію, і про закони, яким керувалася адміністрація, і всі потрібні документи. Я скеровувався через інформаційні запити, розраховуючи, що я получу цю інформацію. Оскільки, коли я працював, у мене фізично не було часу ознайомлюватися з документами відкритого доступу. Бо, як ви бачили, при моїй завантаженні 40-50 чоловік, ми повертались пізно, мені було вже не до написання листів, не до поїздок Міністерства охорони здоров'я і так далі. Тут мене звільнили від роботи, в мене з'явився час, я почав займатися документами, які стосувалися нашої ситуації. Тож, відсторонений від роботи, я нарешті дістав можливість ознайомитися з цими документами. Я надіслав чисельні інформаційні запити в КНП КДЦ з проханням надати мені інформацію, копії всіх скарг на мене для ознайомлення. Цілком законне питання, бо мені треба, я готовий був всі 80, треба було 880 скарг. Отут судді спростовувати, щоб вони дивились в очі іншим пацієнтам і підтверджували свою брехню. Но мені було відмовлено присилки цих скарг. Під приводом, що конфіденційність, хоча я формулював закон для суду. Тобто це не для преси і не для себе, для суду. Відмовлено. Це дивно контрастувало з тим, що ці скарги давали читати в кабінеті директора, як я вже казав, волонтерам і ветеранам, нашим добровольцям. Також полковнику Баранову засвідченням того ж самого Ярого, ветерана 5-го батальйону. Я просив надіслати мені інформацію про посадові інструкції мого керівництва прямого, перш за все завідуючого Михальчук, ВВ, Тіселюк, ІП, які більше всіх з адміністрації сприяли розвитку всіх конфліктів, які постійно втручались в мою роботу протягом 4 років, посилаючись на свої права і обов'язки. Я також просив мені надати інформацію відносно кваліфікації обох завідувачів і часу їх призначення на посаду. Також я просив, звичайно, прислати посадові інструкції самого директора КНП КДЦ Оболонського району Яранчука Миколи Андрійовича і керівниці управління охорони здоров'я Некрасової Мар'яни Анатоліївни. Що саме цікаво, директора Яранчука посадову інструкцію прислали, ну добитись підлеглих інструкцій, тобто Салюк, Михальчук, інформацію на них, і на Некрасову була страшно зроблена велика проблема. Це мене дуже сильно здивувало. От. Вони мені фактично, категорично адміністрація відмовила. Прислали спочатку інструкцію посадову самого директора, потім Некрасової. А от коли я вже не міг добитись ніяк посадових інструкцій, інформації на Салюк і Михальчук, то мені прийшлося звертатись до начальника департаменту охорони здоров'я КМДА Валентина Григорійовна Гінського і уповноваженої Верховної Ради з прав людини пані Людмили Леонтівни Денісової, а також до депутатів Верховної Ради від округу, розташованого в Оболонському районі міста Києва, Володимира Ігоревича Арієва і Андрія Євгеновича Білецького, якими спільними зусиллями змусили. І ще не я залучав, чогось депутат Керчинська підключилась, теж вона написала на КМДА. Ну, дякую, комісію зробили. Які спільними зусиллями змусили керівництво КНП КДЦ надіслати означену інформацію. Звичайно, я і поцікався і посадовою інструкцією реєстратора Марчук Л.І., яка неоднократно грубо порушила зі мною службову субординацію. І є, ваша честь, одним із учасників конфлікту, що розглядається в даній справі. Це є та причина, що я і відвів її роль свідки, бо це людина заангажована, неоднократно вже свідетельствувала, і ви чули її участь в справі на аудіозаписі, коли вона фактично підтримувала Шубу. Плюс до того, є скарги Шуби, де Шуба сама в одній скарги розкриває те, що порушення етики деонтології, посадової інструкції, говорить і Марчук. Тобто Марчук налаштовує пацієнта, який ще не був у лікаря, що лікар поганий, лікар неадекватний, до лікаря не треба йти. І от Шуба, незважаючи на таку характеристику, добивається лікування у такого поганого лікаря. Тобто змова Марчук-Шуба
очевидно, по матеріалам слідства судового, перш за все. Ну, а що цікаво, коли я звернувся здобути посадову інструкцію на Марчук з тим, щоб розібрати, наскільки вона її порушувала, мені було відмовлено, цей лист є, я не знаю, знову, чи є матеріал справи, я можу додати, якщо ви дозволите, ваша честь, але відповідь прийшла феноменальна. Реєстратор Марчук, це від адміністрації, в КНП КДЦ Оболонського району ніколи не працює і ніколи не працював. Звертаю увагу, вашу честь, що людина не працює, не підлегла моїй адміністрації, але займалась фактично організацією мого прийому в свавільні, приймала участь в конфліктах, і її свідчення беруться на розгляд моєї адміністрації. Значить, допускати її участь в конфлікті адміністрація може, але разом з тим вона є абсолютно не контролює. От такий от нонсенс, і цей документ є. Не працює, виявляється, Марчук, і ніхто не контролюється. Значить, особа Марчук неоднократно порушувала зі мною службову субординацію, хамила мені в присутності пацієнтам, заявляючи мені якийсь ортопед не у час. А головне, була спільницею провокатора Шуби ГМ вечором 5.03.2019, як це видно зі слів самої Шуби. А ви знаєте, що про вас говорить реєстратура? Ви всі це чули на записі. Тобто до мене є реєстратура, отак інструктурала. А так, як це чути на прослуханої в суді аудіозаписі інцидента? Особа Марчук, вона там кричала, все фіксує, це голос Марчук. Особа Марчук, Ел, була цікава ще тому, що вона не перший раз скеровувала до мене пацієнтів порушення регламенту, порушення графіку прийому пацієнтів. Тобто грудниковий день вона скеровувала дорослих людей, грудничков вона направляла на мене, коли був профорум. Що викликало конфлікти, скарги і так далі. І права на неї, як бачите, нема, бо вона не працює. Тому я хотів здобути цю інформацію на неї. Цікаво те, що відповіді на інформаційний запит від 14.03.2018 щодо посадової інструкції Марчук, дирекція КНП КДЦ повідомлено, цитую, Лідія Марчук, КНП КДЦ не працює і не працювала. Відповідь директора КНП КДЦ Яремчука Миколи Андрійовича від 5.04.2018, номер 1077. На мій інформаційний запит про вхідні реєстраційні номери всіх скарг пацієнтів на лікаря Горбенко ІСО з 25 червня 2014 року по 6 березня до умовного фонду 2018 року взагалі відповіді не прийшло. Реєстраційні номери мені не прислали. Якби не відповідь адвоката, я б їх не мав до сих пір. І то ми отримали на 10 фактично скарг. Інші не зареєстровано. Немало здивували мене і вимога виплати грошей. КНП КДЦ прислала чек, я подав матеріалах слідства, вимогу суми 829 гривень 56 копійку за роздруковку відповіді на мої інформаційні запити, що, власне, обурило представника прав людини, пані Людмилу Денісову. Тому вони не мали права це вимагати. Ціна одного листа ксерокопії мені була прислана, виставлена на А4 директора КНП КДЦ. Оцінювалась 3 гривні 72 копійки. Це на березень, квітень 2018 року. Скажіть, будь ласка, де в Києві такі ціни на ксерокопії? Мені було дивно, і ця ціна, оскільки сама дорога ксерокопія по місту Києву на той час була 2 гривні за аркуш. І вимога оплати, оскільки в кожному інформаційному запиті я надавав свою адресу, емейл для прискорення відсилення інформації. Та ще і роздруковувати, так що роздруковувати її було не треба і тратити з дирекції на конверти теж. Треба також звернути увагу суду, що всуперед закону про доступ до публічної інформації дирекція затягувала з відповідями, не відповідала вчасно, інколи ігнорувала запити взагалі, що змусило мене звернутися до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді, до керівника Департаменту охорони здоров'я КМГ Валентина Григорівна Гінзбург, які помогли мені в цих питаннях і змусили дирекцію відповісти.
Втім, це затягування не залишило нам з дружиною ніякого шансу зберегти за собою місце роботи. Я дуже розраховував, Ваша честь, що поки не закінчаться мої офіційні відпустки, моє керівництво установить істину, зніме свої звинувачення і принесе мені вибачення. Не було б тоді вимог ніяких компенсацій, не було б ні суду, нічого. Я дуже надіюся, що моя адміністрація розбереться і тому тянув до кінця, не виходив з роботи, хоч був ображений на ці відпустки за свій рахунок. Але час йшов, мені не відповідали, ніхто не розбирався. То я розраховував, що буде проведено службове розслідування офіційно, дирекція відмінить несправедливі накази і спростовує образливі звинувачення. Цього не сталося. Навпаки, попри визнання навіть медичної комісії КМДА незаконності наказу 137 і порушення ним норм трудового законодавства, наказ не був снятий на той час, догана не була скасована. По формі вони там помилились, там строк скарги перейшов, вони не мали назначати. Не по суті, підкреслюю, навіть по формі. По суті, я потратив час при адвокаті Сапєгін свідок в справі Майбоженко, коли я доводив, що наказ був несправедливий по суті. Я не мав права виписувати лікарняні листи, які з мене вимагали. Так що я був абсолютно правий. І мене за це карати було абсолютно не було сенсу. Значить, і дивовижний, незначний наказ не був знятий, догана не була скасована, не було змін в розслідуванні по інциденту з шубою. І дивовижний був неоднозначної ролі в цьому інциденті, в якої грала роль заступник директора з материнства і дитинства Салюк Ірина Петровна, так і завідувачка філії номер 6 КНП КДЦ. Навпаки, всі звинувачення мене дирекцію залишились, в усній формі пропонувалось повернутися на роботу під контроль Михальчук ВВ, які за рекомендацією комісії радили цей контроль посилити. Це в наказі є, в наказі про відновлення мене на роботі. Враховуючи явне пристрасне, негативне, агресивне ставлення до нас, Михальчук ВВ, яка максимально сприяла в перекрученій неправдивій трактовці дирекцію конфлікту, враховуючи хворобу, на той час ми лікували наслідки гіпертонічного кризу, і ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, ми з дружиною прийшли до висновку, що змушені будемо звільнити з роботи, використавши всі дні своїх законних відпусток. По подальших перебуваннях в умовах приниження, несправедливого жорстокого ставлення було абсолютно неможливим з огляду на звичайну людську гідність і просто небезпечним з огляду сильно розстроєної на того часу нашого здоров'я. Тому ми подали заяви на звільнення, щоб не було змоги нас змушувати відпрацьовувати в агресивному ворожому оточенні. І були звільнені 6.04.2018 року за згодою сторін. Таким чином, до всіх втрат, які ми зазнали від початку прийняття незаконних наказів номер 137 і 138, ми втратили ще й роботу. А разом з нею і засіб до існування, і оплати послуг адвоката. Бо попри широко розповсюдженим заявам тоді в суспільстві про безкоштовну юридичну допомогу родинам загиблих солдат України, ми її так і не змогли знайти всі ці півтори роки судових процесів. І отримали відмову від тої самої хороборої юридичної сотні, на якусь я ссилаюся. Я просто не хочу ні на кого тінь кидати і не писав про це. Юридична сотня, яка кричить, що вона опікується родинами загиблих, надає консультацію, відмовила нам, хоча я був безробітний і дружина моя теж в той момент. Наше положення було би дуже поганим і майже зовсім безнадійним, якби не безкорислива допомога багатьох щирих і добрих людей з нашого кола, з родин загиблих воїнів, ветеранів війни, Майдану Гідності, які як могли допомагали нам на перших порах фінансово, коли ми залишились без коштів. Попри сором, я змушений був, правду кажу вашу тіль, досі тих соромно, бо я ніколи ні в кого нічого не просив. Попри сором, я змушений був прийняти цю допомогу, бо інакше не міг платити адвокату і вести процес. Адвокату треба було платити гроші. Принаймні, в перші 3 місяці, коли нас позбавили роботи і зарплати,
Незабаром нам прийшла допомога, звідки ми її не чекали. Тут є вижгородчани, от хай передадуть нашу подяку, тим допоможуть. Депутати Київської обласної ради прийняли програму соціальної підтримки в Київській області учасників АТО та членів їх сімей, членів сімей загиблих, учасників антитерористичної операції, а також родин Героїв Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. Кожній родині з нас виплатили по 122 тисячі гривень. Ці гроші нас просто врятували. Тому що якби не вони, я б не повернув довги і не міг би платити адвокату. Бо ми були позбавлені фактично грошей. Давайте ви ще до суті схожені стосовно... А це до моральних і матеріальних затрат. А це для цього готовуєте розмір моральних? Довідку про це готовий надати судді. Саме ці гроші дозволили нам в обставинах змушеного безробіття вижити, оплачувати послуги адвокату, вести процес і оплачувати ліки. Ми же ще ліки купили. Змушені купляти. Шкода тільки, що якщо інші родини використовують ці гроші на потребні для добробуту речі, на життя, ремонт, а ми фактично не змогли цього зробити. І майже 100 тисяч цих грошей у нас пішло тільки на суди і оплату боргів. Так що от одна сторона допомогла, друга сторона забрала. Наш адвокат написав позитивні заяви. Позивні заяви. Ну це я скажу другому. Далі по справі. В судовому слідстві в двох цивільних процесах стосовно скасування двох незаконних каральних наказів відносно лікаря Грубенко, наказ 137, наказ 138. Перше. За свідченням в судовому процесі справа 756-44-09-18, яке ми всі чули, заступника директора КНП КДЦ Оболонського району з материнства і дитинства Салюк І.П. скаржниця Шуба ГМ зареєструвала її на приватний мобільний телефон 5.03.2019-19.00 із скаргою на лікаря Гарбенко. Це ми аналіз слідків. Звідки в Шуби ГМ з'явився її персональний мобільний телефон, пояснює це, ви всі чули, ваша честь, на допиті свідка, вона сказала, що їй позвонила Шуба на мобільний телефон аж в 19.00. Звідки взяла вона її мобільний персональний номер, сказати не могла. В попередньому судовому засіданні справи по скасуванню наказу 137, я думаю, пропонував вам послухати цей допит. Розходження свідчень. Вона свідчила, що її мобільний телефон був записаний на дверях її кабінету. За наступним свідченням Салюк І.П. саме на підставі цього телефонного дзвінка, в дзвінках чоловіка, невідомого чоловіка, який представився чоловіком Шуби ранком десь 9.00, 6 березня 2019 року вона написала на ім'я директора КНП КДЦ Яремчука Миколи Андрійовича службову записку, в якій повідомляла про скаргу на Горбенка СО зі слов Шуба ГМ по телефону, а також про відмову в прийомі лікарем пацієнтки і побиття цієї пацієнтки. На питання головуючого судді Яценка Наталії Олексійовні, чи спілкувалась вона до написання службової записки з Горбенко, і чи брала вона в нього писемні чи усні пояснення, визнала, що з Горбенкою СО і Горбенкою ЛВ не спілкувалась, пояснень про інцидент не брала. Таким чином встановлено в судовому слідстві, що заступник директора КНП КДЦ Салюк І.П. написала службову записку на ім'я директора, в якій висунували серйозні звинувачення до лікаря тільки на підставі телефонних дзвінків невідомих для Салюк І.П. осіб, без належного вивчення справи і без перевірки їх слів. Факт попереднього знайомства до інциденту з Шубою ви всі чули, і адвокат відповідача чув, вона заперечила. Вона сказала, що вона Шубу не знала. І під присягою заперечила. А значить, на момент доповіді Горбенко СО і Горбенко ЛВ, Яремчуку Миколі Андрійовичу і Некрасова МА в її кабінеті 11.30, 6.03.2018 останні були поінформовані, а точніше дезінформовані про інцидент Шубою через службову записку Салюк, при існуванні якої ні Горбенко СО, ні Горбенко ЛВ повідомлено не було. Про існування службової записки Салюк, на якій... Я прошу вибачення, скільки у вас іще автошів? У нас вже 18 година. Я обіцяю вкластись півгодини, ваша честь. Я саму таку складну річ.
прочитав, але тут по пунктам все розложено. І ви готові мене відпускати в нарадчу сьогодні? Чи ще по питанню? Я готов. Готові до нарадчу, так? Закінчуємо. Да, ось, давай, я все підготував. Я вибачаю за затримку, але справа складна. Я хотів би всі так. Давайте списленько тоді і закінчуємо. Да. А значить, на момент дезінформування про існування службової записки «Салют», які висували звинувачення проти нього, Горбенко ЄСО дізнався тільки 29.03.2018 року, 12.43, коли йому вручили підпис акт комісійного розгляду службової записки заступника директора з охорони материнства і дитинства «Салют». Зверніть увагу, це той самий акт, який ми вимагаємо скасувати. Вони прийняли акт, розгляд, нас познайомили не зразу, вони його прийняли 13 числа, а нас 29-го розгляду, тобто ми не знали. Що видно з цього документа, який долучений до матеріалів справи? Саме цей документ і його назва свідчить про те, що створена 12.03.2018 року комісія вивчала тільки службову записку «Салюк» і «ПЕН», так акти називаються, ще раз зачитую, акт комісійного розгляду службової записки заступника директора і охорони, з охорони дитинства і материнства КНП КДЦ Оболонського району в місті Києві «Салюк» і «ПЕН» та заявою ШУПи. Самої назви. Значить, розглядала тільки службову записку «Салюк» і «ПЕН» і скаргу ШУПи, усної. Усний по телефону від 5.03.2018. Писемні заяви скарги ШУБ ГМ від дві їх було. Від 7.03.2018 на ім'я Цибульщика Олександра Леонідовича і на Яремчука М.А. Оскільки згідно підписів під актом службової перевірки головної комісії по перевірці службової записки директора КНП КДЦ з охорони дитинства і материнства «Салюк» відносно неетичної поведінки лікаря Горбенко СО призначена, знову уважно, заступник директора КНП КДЦ з охорони дитинства і материнства «Салюк» і П, то встановлено, що по суті «Салюк» Ірина Петрівна була призначена головою комісії по службовому розслідуванні по власній же службовій записці, яку вона написала по телефонному дзвонку. Під час допиту в судовому засіданні, чи вважає вона сама призначення на себе на роль голової комісії по розгляду свого власного звинувачення об'єктивним і етичним, Салюк Ірина Петрівна невпевнено підтвердила, що вважає. Згідно запису в акті службової перевірки, службової записки «Салюк» і П. і скарги ШУБ під керуванням «Салюк» і П. комісія встановила недотримання лікарем-ортопедом дитячим філії номер 6 Горбенко СО своїх функціональних обов'язків і грубе порушення норм етики і деонтології. Конкретно, яких функціональних обов'язків? Не сказано. Конкретно, яких норм етики і деонтології? Теж не сказано. Проте комісія звернулася до адміністрації КНП КДЦ із клопотанням комісія, якою головувалася Люк, про винесення Горбенко ЄСО адміністративного стягнення за неналежне виконання своїх функціональних обов'язків і грубе порушення норм етики і деонтології, що по суті передбачало другу догану. Перша була вже винесена в 6.03, спочатку Некрасової, потім писемно Яремчуком. Згідно самого тексту наказу номер 138, 6.03.2018 року про відсторонення від роботи на час здійснення перевірки інцидента, який мав місце 5.03.2018-19.00 у філії номер 6 Горбенка СО, директор КНП КДЦ Яремчук Микола Андрійович розпорядився, перше, засідання комісії провести 7.03.2018 року та надати матеріали комісійного розгляду 13.03.2018. Друге, отримати пояснювальні записки. Перше, лікаря ортопеда дитячого Горбенка СО, свідка події медичного реєстратора Марчук Л.І. Зустрітись з потерпілою Шубою. Кидається в очі наказу,
Його необ'єктивність і упередженість. Так, перше, на засідання комісії Горденко СО не викликали. Пояснювальну записку в усній формі запропонував написати до 12.03 2018 року, про що свідчила свідок Горденко ЄВ, яка була свідком тої розмови. Свідком події названа медичний реєстратор Марчук Л.І., про упередженість якої до Горденко СО і негативні відгуки і характеристики лікаря ще задовго до цього конфлікту надала саме які характеристики надавала вона сама реєстратор Марчук, сама підтверджує скаржниця Шуба, яка в словах розписує, що її говорила Марчук про лікаря. Крім того, активну співучасть в провокації, це було чути на прослуховану аудіо, зато повністю ігнорується допит медсестри Горбенко ЛВ, яку не викликають на комісію, не те, що в ролі потерпілої, хоч її ударили, але навіть свідка. Третє, Шубі, ГМ, ще до результату вивчення справи комісії, вже наданий статус потерпілої і пропонується з нею зустрітись. Таким чином, цей наказ вже в своїй суті, по формі, є необ'єктивним і звинувачуваним. І хоч він передбачає створення комісії, він вже сам визначає, хто в цій ситуації потерпілий, а хто відповідач до заключення комісії. В судовому слідстві встановлено також, що 7.03.2018 року медсестра Горбенко ЛВ, як потерпіла, пройшла свідоцтво в Київському міському суді медекспертизи, про що свідчить висновок судово-медичного експерта КОСУВА, номер 328-6, від 7.03. Значить, в судовому слідстві встановлено, я пропускаю опис для економії часу, матеріал справи є, якийсь анекс і так далі. В судовому слідстві встановлено, що хоча Горбенко СО і Горбенко ЛВ подали 4 заяви в поліцію, Оболонське управління поліції, Головного управління Національної поліції міста Києва, ще 6.03.2019. Їх заяви були тривалий час незрозумілим чином втрачені і знайдені дільничним інспектором, це встановлено судовому слідстві. 21.03.2018. ЄРДР відкрито тільки 23.03.2018 факту нападу Шуба. Таким чином, затримка з відкриттям ЄРДР з боку Оболонського управління поліції, Головного управління Національної поліції не дало можливості навіть при подачі заяви в міліцію вчасно ні Горбенко СО, ні Горбенко ЛВ надати додаткові докази для службового розслідування в КНПК. 10. Заключення цієї комісії, очолюваної Салюки П, стали підставою фабрикації інших компрометуючих лікаря Горбенко СО і медсестру Горбенко ЛВ документів з боку керівництва КНПКДЦ. Перше, персональні листи до них від директора КНПКДЦ на офіційному банку за підписом директора і печаткою установи Горбенко СО звинувачували, по суті, не тільки адміністрацію, в адміністративному порушенні, а в кримінальному, от, в побитті Шуби. В цьому ж судовому слідстві шановним судом були розглянуті надані позовичом докази, як документальні писемні, так документальні аудіозаписи, а також заслугані свідки у справі, які дозволили вивчити дійсно ситуацію інциденту Шубою ГІМ і відсутність її скарг і звинувачень, і відповідність її скарг і звинувачень до дійсності. Крім вище згаданих документів, відкриття ЄРДР, свідоцтво фактично затягування слідчим Богачуком ОБ кримінального провадження, ігнорування ними рішення слідчих суддів, ухвали додаються до справи, висновку судмедексперта, листи до позивача старшого лейтенанта Ніконова М.М., листи від Оболонського управління поліції, Оболонської районної прокуратури і найбільш важливими є три аудіозаписи. Перший від 5.03.2018 року, де записано від початку до кінця прийом лікарем-ортопедом-травматологом Горбенко СО громадянки Шуби ГМ з дитиною, запис провокації і зриву прийому лікарю Горбенко СО громадянином Кравченко від 1.02.2018 скаржник 4 скарги подав. Я не зміг подати в поліцію, бо не знав прізвища. І аудіозапис 5 хвилинки службової наради з участю Горбенко СО і Горбенко ЛВ 2.02.2018 року в кабінеті завідувачки КНПКДС Михальчук.
де в присутності всього колективу лікар Горбенко, СО і медсестра Горбенко ЛВ доповідають про інцидент з Кравченко. Це за місяць до шуби. І просять завідувачку, ви всі чули цю заповідь, доповісти директору КНП КДЦ про недопустиму поведінку нападнику, зрив прийому і вжити заходів безпеки для лікарів, встановити хоча б відеокамеру в поліклініці. 12. З цих аудіозаписів чути не тільки брехню в скарзі шуби ГІМ про крики грубості лікаря, яка вона написала, і побиття при прийомі, яка була сформульована в листах адміністрації, що ще більш викривавляли істину. Але є видна неадекватність самої шуби ГІМ, її погрози лікарів, поліцією, спроба зачинити його в кабінеті після кінця прийому, і нарешті момент удару нападницею медсестри Горбенко. І змову шуби реєстратора Марчука Лі повністю спростовує запис і брехню шуби ГІМ в її скарзі на ім'я Цибульщака, голови Оболонської РДА, на гарячу лінію по телефону 7.03.2018-13.4, де шуба заявляла, цитую, як лжесвідчення. Заявниця, мати, вимагає провести розслідування на рівні правоохоронних органів щодо неадекватного, небезпечного для батьків та дітей, а саме дитячого ортопеда Горбенка Сергія Олександровича, який працює в дитячій районній поліклініці по вулиці Північна 4А. Зі слів заявниці, вона прийшла до нього в кабінет за консультацією з сином Шуба Дмитро, 2015 рік на народження. Справа в тому, що цей лікар наполягав раніше, що її сину потрібно носити стримина, щоб дізнатися іншу думку інших лікарів раном та знанням вище, та її формулювання. Вона звернулася до Інституту ортопедії, до професійних лікарів. Підтвердили, що стримина не потрібна, ця затримка розвитку. Коли цю інформацію дізнався цей лікар Горбенко, він почав кричати, нахабно себе вести, грубо відповів, що йди до своїх лікарів. Ви всі, хто був присутній, чули, аудіозапис та не відповідає дійсності. Ніякого ні крику, нічого не було. Що стосується відмови пацієнту, який не виконує назначення лікарів, і якої, відносно якого є сумнів до довіри до лікаря, передбачено етичним кодексом лікаря, дуже багато проєктів ідіонтової, я всі документи підняв, Мадридською конвенцією, Лісабонською конвенцією, конвенцією, прийнятою для лікарів США і Італії, відмова від такого пацієнта. Це спільно українські етичні закони є. Тобто ніякого порушення з боку лікаря тут не було. Почав виганяти заявницю геть з дитиною. Ви всі чули, що на плівці такого не було. Вона сама вийшла з кабінету з заявою, що буде звертатись в поліцію. З його слів, її син хворий має якийсь придуманий згибий тазу. Ну, це її коментар. Вона з ними і прийшла. Потім, коли заявниця відповіли, коли заявниця відповіла, що викличе 102, цей неадекват ребром руки вдарив заявницю сонну артерію і пішов геть. Заявниця стверджує, що на цього лікаря постійно скаржуються батьки, він постійно загрожує всім правим сектором, погрожує завідуючим лікарям, погрожує, що всіх закопає з побратимами правого сектору. Я звертаюся, перш за все, до людей, які чули аудіозапис. Ви чули там такі речі? Тобто це відверта клевета. Крім того, у мене і фотографували в кабінеті, в мене немає ніяких плакатів. І єдине, що зв'язує мене з Майданом, це подяка, грамота від мера Києва Кличка, який видавала всім лікарям, які надавали допомогу пораненим людям на Майдані. От і все, що зв'язує мене з Майданом. Нікому я слово Майдан не произносив, виконуючи лікарські обов'язки. Цей неадекватний лікар постійно прикривається Майданом. Вимога створити комісію на рівні Гінзбург-Беги та вищих чиновників КМДА, провести розслідування і звільнити його, надати письмову відповідь і зв'язатися з заявницею. Передано Цибульщакові, виконавець Некрасова і Ніконов. Друге питання в письмовій скарзі того ж дня, вже на ім'я Яремчука Миколи Андрійовича, зовсім інше пише. Шуба стверджує, я привожу тільки коротку цитату, щоб не займати час. Я тримала двері, щоб вони не вийшли з кабінету.
Але моїх сил не вистачало. Він так потягнув ручку двері, що я не втрималась на ногах та впала. Це було все на очах моєї дитини. Далі ми пішли до ліфта, тобто ми пішли до ліфта, вона за нами побігла. І я кажу, що я викликала наряд поліції, що він буде лікувати мою дитину. На що вони відповіли, що я ще не доросла, а він не буде лікувати. Я все-таки намагалась зупинити цього лікаря та його дружину, медсестру, трохи притримала її руками, намагаючись затримати її в ліфті. Вона сама проти себе свідчить руками. Вона почала мене штовхати, потім цей навіжений лікар підбіг до мене та й каже, на кого ти руку піднімаєш, та вдарив мене ребром правої долоні на шиї. Я вдарилась головою об бетон, отака от фантазія, та присіла на пол. Після чого він втік, я втік, зі своєї дружини. На жаль, синців він мені не залишив, жаліться Шуба. Це все бачила жінка з реєстратури, Марчук. Прошу вас негайно, щоб цей лікар пройшов психіатра та нарколога. Скарга сьогодні на 3/2018. Таким чином, просте зіставлення, почутого на аудіозапись, те, що і ви чули, як ви казали, свідчить, що обидві скарги, брехня і перекручення суті того, що відбулося. На записах ніде немає ні грубості, ні хамства, ні крику з мого боку. Немає ні слів, ні правий сектор, ні Майдан. Це відверта клевета, наклеп. По суті, була підтримана реєстратором Марчук, заступником директором Слюк, головою Оболонської АТ Цимущаком, який до цього в лютому 2015 року лицемірно вручав мені публічно квіти, пам'ять загиблого сина, після нагородження мене в КНДА грамотою за мужність та професійну самовідданість, виявлену під час Революції Гідності, листопад 2013-14. Ну, Кличко, скажи, треба. Цей наклеп ліг в основу незаконного відсторонення мене від роботи, створення наказу 137-138, який мене покарали в наступу в день після нападу Шуба. Наказ номер 137 про Дагану за невипуску лікарняних листів став першим стягненням від адміністрації і був створений з порушенням норм Кодексу законів України про працю поспішно. Так що не змогли не помітити ні комісія від КМДА Гінзбург і Карчинський, навіть суддя Майбаженко, як було з того встановлено, наказ був несправедливий в судовому справі, і я цитував ухвалу судді Майбаженко. Що вона пише, що створені умови в тій ухвалі. Адміністрації в ухвалі говориться, створені умови, які не дозволяють нормально виписувати лікарняні листи і при таких умовах, які недоцільні і не відповідають стандартам, притягувати будь-якого лікаря за невипуску лікарняних листей неможливо. Тобто справи склалися враження, що керівництво поспішило покарати мене публічно, якомога швидше, не маючи законних підстав винесення звинувачення за побиття Шуби, бо формально ще не була створена комісія по службовому розслідуванню. Поспішило покарати мене в той же день будь-якою доганою, в тому числі наказом про догану за невипуску лікарняних листів і неетичну поведінку до хворих, для ілюстрації якої поспіхом збиралися не реєстровані раніше або невідомо звідки взявшися скарги. Мотиви такого поспіху і брутального порушення і норм ЗУП наказів номер 86-445 МОЗ були дикі і незрозумілі ні мені, ні суду, поки в процесі допиту свідків заступник директора і охорони дитинства і материнства Салюк, і ми все це чули її слова, сказала, що адміністрація КНП КДЦ остерігалася скандалу довкола заяви Шуби. І щоб не було подачі з боку останньої суд, по суті, поспішила задовільнити скаржницю, нападницю, покаравши лікаря. Навряд чи такі дії можна вважати і законними, і етичними. В судовому слідстві нами був встановлений факт активної співучасті і штучно створеної довкола лікаря Гербенка конфліктної ситуації, напружених умов праці, халатності і бездіяльності з боку як завідувачки КНП КДЦ Михайловичук, так і заступника директора з охорони материнства і дитинства Салюк.
Так, суду надані ксерокопії журналу відвідування хворих лікарів ортопедно-травматолога дитячого за 2015-2016-2017-2018 років, з яких видно, що він приймав хворих дітей з усіх чотирьох поліклінік Оболонського району міста Києва. Навантаження щоденно 2 роки було від 40-60 хворих на 5 годин прийому, що значно перевершувало всі допустимі норми. Була штучно створена проблема маршрутизації пацієнта, філії номер 6. 4 роки не працював рентген-кабінет, що створювало додаткові проблеми і лікарю, і пацієнту, які для обстеження приходилось скеровувати в іншу поліклініку. Салюк і Михайлчук разом з повністю неконтрольованим лікарем реєстратури ламали графік прийому грудних дітей і дорослих, знімали графіки роботи кабінету ортопед з дверей реєстратури, скеровували дорослих дітей в день грудного прийому. Про це свідчать 2 мої доповідні записки на ім'я Яремчука. Реакції по ним не було. Найбільш показовим став конфлікт з відвертим провокатором Кравченко С.А., ім'я і прізвище якого вдалося встановити лише в судовому процесі, ви все чули. Оскільки міліція його не встановила, я подав відповідь капітана старшого лейтенанта Нікова, і слідство не завела, що не дало можливості лікарю порушити справу проти Кравченка. Кравченко С.С. був скерований реєстратурою дитячої поліклініки філії на вулиці Мінської, яка знаходиться безпосередньо під керівництвом Селюківки, прийти з грудною дитиною, якої треба було витягти занозу, зі слів батьків. День про погляд номер 6. В цей день приймати немовлят було неможливо. Але громадянин Кравченко, як свідчить аудіозапис, йшов не лікуватись, свою дитину. Він свідомо йшов на зрив прийому і скандал. Про що свідчить аудіозапис. На ньому чути, як він зайшов в кабінет лікаря, пошепки говорив комусь слухавку. Цього лікаря вбили сина, він неадекватний, його треба відсторонювати. Він удавав, що викликає поліцію і швидку допомогу. Не реагував на прохання вийти з кабінету не тільки лікаря, а й інших пацієнтів. Коли Горбенко СО змушений був викликати поліцію, він просто втік, написавши 4 скарги. Звернувся і до МОЗ на гарячій лінії, і в КМДА, і в Оболонської РДА. Поліція не встановила його особу, про що свідчить лист старшого лейтенанта Нікова. І тільки після скарги Кравченка, які ми знову побачили в позивній заяві, а дав адвокату подача, дозволив встановити його прізвище. Особливою жорстокістю, на мій погляд, з боку Кравченко було те, що на запитання лікаря, чи знає він, кому він зриває прийом і влаштовує скандал, Кравченко публічно визнав, що знає, що в лікаря загинув ДАПІ єдиний син добровольця. Це викликало Грубенкою стан стресу, афекту, це був жорстокий психологічний удар, зроблений з особливим цинізмом. Додам, що до цього візиту ні лікар не бачив Кравченка, ні Кравченко не був знайомим з лікарем. А таке свідоме бажання нашкодити і вдарити по больному людину з психотравмою навряд чи можна назвати адекватною людською поведінкою, як і поведінку завідувачів Ксалюк П. і Михайлчук В.В. Показовим є те, що одразу після конфлікту з Кравченко, 2.02.2018 року, на 5-й хвилинці лікар Горбенко С.О. і медсестра Горбенко Л.В. звернулись до завідувачки Михайлчук з проханням донести інформацію, написати доповідну записку на ім'я Яремчука М.А. за цю спробу зриву прийому і вимушений виклик поліції. Це добре чути на аудіозапису. Реакція Михайлчук В.В. була не тільки дивна, але й не відповідала її власній посадовій інструкції, згідно якого вона мала достеменно інформувати керівництво КНПКДЦ про всі ЧП, філії і всі пропозиції лікарів до керівництва установи. Натомість, як видно з документів, Михайлчук В.В. замість доповідної записки про конфлікт з Кравченка написала 7.02.2017 доповідну записку на ім'я заступника КНПКДЦ Сташко Оксани Васильівни, на мене, в якій звинуватили у мене на невиписці лікарняних листів. Тобто випадок з Кравченко був прикритий, все звернули. Так, Сергій Олександрович, останній раз прошу, лікарняних листів, так, я вже закінчила, що з'явою Боженко. Ми повертаємося до вашого відсторонення. Я далі йду чисто по справі. Це аналіз встановленого судовому слідству. В судовому слідстві по моєму позову встановлено також, що Михайлчук В.В. активно сприяло відстороненню мене від роботи, навіть коли ще не було наказу. Перешкоджало фотографування журналу з прізвищем провокатора-скаржника Шуби.
тому числі і фізично намагалися забрати у сестри Горбенко Ольги. Таким чином вона свідомо перешкоджала нам правильно скласти заяву в міліцію, сказання імені нападниці не давала записати прізвищ пацієнтів свідків, які можуть бути до допитання ще. Підсумковуючи всі визначені докази і встановлені факти в судовому слідстві, стає очевидна свідома участь за філії номер 6 Михальчук В.В., заступника материнства і дитинства директора КНПК ДЦС Люк І.П., реєстратора Марчук Л.І. не тільки в необ'єктивному трактуванні інциденту з шубою ГІМ і дезінформації керівництва, але й свідомому створенні цієї і інших конфліктних ситуацій довкола Горбенко СО, що приводило к скаргам, які Михальчук, Салюк збирали, не реєстрували, лікарю не показували, адже знали про їх безпідставність. На завершення, аналізуючи всю послідовність дій адміністрації КНП КДЦ, перше, прийняття скарги Шуби ГМ по телефону без перевірки і створення створення на її підставі доповідної записки, порушення з боку Салюк. Да, відсторонення мене від роботи з наказом, який вже в собі містив звинувачувальний характер, без результату службового розслідування, проігнорувавши при цьому доповідь Горбенко СО і свідчення медсестри Горбенко і Синець, Яранчук Микола Андрійович. Поспішне покарання мене наказа номер 138 про догану за невипуску лікарняних листів на наступний день після нападу Некрасова Мар'яна Анатоліївна. Створення комісії по розгляду доповідної записки Салюк Ірини Петрової на чолі з самою Салюк, виключення числа свідків потерпівшої медсестри Горбенко. Винесення самочином без рішення суду ні звинувачення в адміністративному кримінальному порушенні акт комісії Салюк. Звинувачення мене офіційно з боку директора КНП КДЦ Яранчуком на підставі акту Салюк. Висування необґрунтованих безпідставних неперевірених скарг, підкріплення своєї позиції, дискредитація мене як лікаря і людини, поширення цієї інформації. Повне ігнорування адміністрації, ганьби, образи і приниження болі фізичної, духовної, які зазнала медсестра Горбенко ЛВ від нападниці Шуби. Є діями необ'єктивними, упередженими, незаконними і жорстокими, явно враховуючи, всі учасники травлі знали, кому вони що створюють нетерпимі умови і кого оганять. Крім того, сама процедура відсторонення мене від роботи і посади лікаря незаконна і за формою процедури. Адже скарга Шуби ГМ не перевірена і не досліджена на час відсторонення, не є підставою для такого адміністративного покарання і публічної ганьби. Вона не передбачена ні Кодексом законів України про працю, ні правилами внутрішнього трудового розпорядку, ні статусом, ні ковдору. Тобто її застосування до мене в цьому випадку було незаконне і несправедливе, як по суті, що я домагався довести всім цим процесом, так і по формі свідчень документів. Я знайшов, чогось тут не надрукували, номера правил, я вибачаюсь, ваша честь, це комп'ютер. Я посилання я допишу на статті кодексу ЗУП, де говориться, що відсторонення може бути тільки за явку на робоче місце, в нетверезому вигляді за непроходження медичної комісії і так далі. Воно не передбачено по скаргі і так далі. Те ж саме в нашому колдоговорі і в нашій посадовій інструкції. Тобто таке покарання невідомо, як воно формально придумано. Далі. Наш адвокат написав у позивній заяві вимогу про стягнення з керівництва КНП КДС грошової компенсації за моральну шкоду, заподіяну нам в розмірі 100 тисяч гривень. Ваша честь, я не знаю достеменно, за яких вона міркувань ставила цю суму, бо після всього, що ми пережили, нам здається, що не тільки цієї суми, а навіть і мільйонів, і десятків мільйонів не вистачило, щоб компенсувати ту боль, наругу і сором, які ми пережили від несправедливого жорстокого ставлення. Крім того, на мій погляд, честь і гідність безцінні, її не можна оцінювати в грошовому еквіваленті. Але якщо так ось от знаково вийшло, чому я це приводив, що нас врятувала і підтримувала в час процесу саме десь така сума, яку нам призначила Київська обласна рада депутатів.
яка долею волі добрих людей Київщини була скерована на підтримку осиротивших родин солдат. І в цю суму в нас забрали ця несправедливість і жорстокість керівництва КНПКДЦ. Тож нехай сумою компенсації буде подвійна сума від суми, яку назначив адвокат – 100 тисяч гривень, яка по дивовижному збігу обставин якраз співпадає з сумою підтримки, яку у нас відібрали дії керівництва КНПКДЦ Оболонського району. Хоча я додержуюсь думки, яку я висловив раніше, ніякі гроші не зможуть компенсувати пережиту несправедливість, наругу і споплюжене добре ім'я. Ніякі гроші не зможуть виправити святотатство, удар в обличчя матері, яка віддала Україні свого єдиного сина, і безчестя такого ж серед і батька. Я навмисно відокремив це питання матеріальної компенсації і роздум про нього. Що стосується обґрунтування матеріальної шкоди, я її написав окремо, я її не буду означувати, але я можу вам подати документи. Немає. Ну, у нас вимоги лише моральна шкода 100 тисяч. Збільшувати вже неможливо у спрощеному позовному провадженні. Змінювати предмети, підстави. Ваша честь, я не опротестовую, я це знаю, я висловив просто свою матеріалу. Ну, я вам скажу, дозвольте, я тоді, бо залишився такий абзац, ви і так можете час. Я вам скажу, це об'єктивні цифри, не висмактані зверху. Значить, ми порахували, і ми можемо це чеками підкреслити, тільки по матеріальній шкоді. Матеріальна я не розглядаю. У мене предметом спору 100 тисяч моральної шкоди. Суд розглядає справи в межах заявлених позовних вимог. Якщо у вас ще є якісь спори безпосередньо, ви не позбавлені можливості звернутися до суду. Якщо я розгляду, це буде підстава для скасування судового рішення. Добре, тоді дозвольте мені останнє. Будь ласка. Я опускаю витрати і втрати матеріальні, як ви сказали, вони написані, я не буду, де сума виходить. Ви не позбавлені можливості, коли по 141-й ЦПК заявляти питання про стягнення витрат на правову допомогу з підтвердженням, а матеріальне, які інші, там, я ж не знаю, чим ви підтверджуєте. Матеріальне – це кредитні зобов'язання безпосередньо, які виникають між сторонами. У нас предметом спору трудовий спір, накази і моральні шкоди. Ваша честь, я окремим клопотанням подам, щоб долучити мою промову матеріали давайте справи. Давайте зараз, давайте. Да, ну, я дочитаю, дозвольте. Будь ласка. Тож, прошу суд. Позовні вимоги Гербенка Сергія Олександровича задовільнити в повному обсязі. Визнати незаконним наказ 138 від 6.03.2018 директора КНПКДЦ Оболонського району міста Києва Михайла Андрійовича Яремчука про відсторонення від роботи лікаря ортопеда дитячої філії номер 6 КНПКДЦ Гербенка. Визнати незаконним акт від 12.03.2018 комісійного розгляду службової записки заступника директора з охорони дитинства та материнства КНПКДЦ Оболонського району міста Києва Селюк. Визнати незаконним наказ 164.23.2018 про дозвіл приступити до роботи лікарю-ортопеду-травматологу філії номер 6 Гербенка С.С. Тут я скажу одне застереження, ваша честь. Я не наполягаю на цьому пункті, його писав адвокат, саме про цей наказ 164. Тобто дозвіл приступити. Сергій Олександрович, ви або підтримуєте позовні вимоги, або ні? Ну, дозвольте, я сформулюю, я ж не вмію юридично правильно можу сказати. Наказ в цілому позитивний, адже він доводить, що ніякої вини попри заключення акту керівництва мені не вбачає. Але оскільки навіть цей добрий наказ є похідний від незаконного, то виходиться по логіці, треба визнавати його незаконним. Визнати письмові скарги, підтримую, заяви Шуби до керівництва КНПКДЦ. Сергій Олександрович, у мене немає таких позовних вимог, які вже читаєте. Пункт перший – визнати наказ 138, так? Так. Потім акт, заяви, акт і що тут іде? Акт від 12 березня 2018. Ну я про це сказав. Так. Та наказ 164-й. Незаконний. Далі йде моральна шкода. За які скарги ми
як про скаргу Шуби. Вон там написано, вона написала в один рядок скаргу Шуби, я просто розділив у пункту. Шуба. Я якраз то, що написала, так що тут я не відійшов від букви написала. Я закінчую. Раз ви говорите близько до тексту, я не дам іншу. Значить, визнати дії адміністрації КНПКДС, які привели до примусової втрати роботи Гербенка СО і Гербенка ЛВ такими, що нанесли шкоду моральну і матеріальну, поставили родини дуже скрутне становище і моральне, і фізичне, і матеріальне. Стягнути з комунального некомерційного підприємства консультативно-діагностичний центр Оболонського району міста Києва на користь Гербенка Сергія Олександровича моральну шкоду в сумі, я підвищив, якщо це заборонено, хай залишається те, що залишається. Судові витрати в цій справі покласти на відповідача. Дякую за увагу. Давайте сьогодні можу. Справи, що розглядається за правилами спрощеного судового провадження, зміна предмет підстав позову допускається до розміщення за те, що по початку першого засідання. Точно так, це у нас збільшення, зменшення до першого судового засідання. Початку відбувається. Сергій Олександрович, визнати скарги на клепу, немає у нас таких подобних вимог. Ваша честь. Визнати дії завідуючої філії, таких також у нас вимог немає. Я не зачитував вслух, але я ж писав... Так, тут є, прошу суд. Ну, ви ж мене перервали, ваша честь. Я не став їх зачитувати. Я можу переписати. Ну, так вони ж до справи. Ви можете закреслити, поставити підпис, визначитися, що ви просите. Ну, я то це просив, але якщо ви кажете, що це суперечить закону... Ви наполягаєте на цьому, так? Ну, я хотів би, щоб це... Але це створює спадщину. Я вже читала, 49-та ЦПК. Ваша честь, я не буду створювати вам складнощі, якщо це заборонено законом, я на цьому не заборонено. 49-та ЦПК нам говорить про те, що позивач вправі збільшити або зменшити розмір позовних вимог до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. Це спрощено, так? Да, трудовий спір. Точно так же пункт 3. У справі, що розглядається за правилами спрощеного позовного провадження, зміна предмету або підстави позову допускається не пізніше, ніж за 5 днів до початку першого судового засідання у справі. Так написав законодавець. Ваша честь, я закреслюю ті пункти, які виходять за межі того, що написала законодавець. Ну, вони просто розжовують. Вони просто розжовують, ну, якщо послідувати букви закону. Ну, от дев'ятий пункт, тут же це просто філологія, це теж треба подивитися, будь ласка. Це просто поява. Ви знаєте дії адміністрації, де воно з такий пункт? У нас лише моральна шкода. Дивіться, раз. Я зрозумів вас. Зрозуміли, тільки пункт ситуації. Там, де закреслювали. Сьогодні у нас сьома. На кожному закресленні посмотрите, чи ви можете Дякую. Все. Дякую. Представник.
вибачаюсь, шановні присутні, для вирішення даного спору по суті необхідно з'ясувати, чи були правомірні дії керівника відповідача, чи мало місце фактичне відсторонення відповідача від роботи, та інші питання, що мають значення без справи. Стосовно того, чи правомірні дії керівника відповідача стосовно даного інциденту. Нагадаю, 6.03 нині директор КМП КДЦ Болонського району знайшла службова записка заступника директора захорони здорового тренінгу дитинства Салюк від 6.03, копія матеріалу справи номер 2, яку вона повідомляла про звернення до неї особисто по телефону 5.03 близько 19 години громадянки Шуби, яка скаржилася на лікаря КП травматолога дитячого філіалу 6 Горбенко, який 5.03 відмовився прийняти її хвору дитину, мотивуючи тим, що вона зверталася до інституту ортопедії і травматології, пролоснення неадекватно, присутність дитини і свідка ударів її, після чого вона впала та втратила пролоснення свідомість, в неї було викликано поліція, влада її прибуття, наряду ліків вже не було, вона просить негайно створити комісію. Наступного дня нині директора КМП КДЦ Болонського району знайшла письмова заява, вже заява письмова громадянки Шуби, якої займається поєднання по своєму зверненню на 5.03 близько 18.05 до лікаря та травматолога дитячого, він скаржував на відмову реформи лікування і хвору дитину, підстави звернення з консультацією, і коли вона намагалася зупинити його дружину медсестру, які покидали приміщення Філіпа Суда, свідка на очах, ударив його в ладоні, вона впала, втратила свідомість, а позивач втік. Того ж дня, третій епізод, нині директор КМП КДЦ Болонського району знайшла копію реєстраційно-контрольної картки від 7.3.18 року зареєстрованого звернення Валянки Шуби на лінію 1551 від 17.3.18 року о 13.42. Змін такого бачали, що Зіниця вимагає створити комісію на рівні керівника Департаменту охорони здоров'я Київської міської ради, Київської міської адміністрації та провести розслідування рівні міста щодо неадекватного, небезпечного батьків та ставлення дитячого ортопеди, які працюють в дитячій районній поліклініці по вулиці Півничній 4А, за викладенням звернення обставин, та з результатом якого просили дати письмовий вигляд. Значна реєстраційна картка знайшла з розпорядження, це вже четвертий епізод, начальника України охорони здоров'я Болонського району державної адміністрації Некрасової, директора КМП КДЦ Болонського району, надати обґрунтовану відповідь та вжити заходи в термін до 16.03. Отже, отримавши такі звернення, як керівник КМП КДЦ Болонського району, відповідно до положень статуту, колективного договору, а також прямих розпоряджень вищестоящого керівництва, директор КМП КДЦ не мав законного чи морального права залишити звернення Шуби без відповідного розгляду. Тому з метою перевірки викладених службової записки заступника директора дитинства Дрігін Салюк та заяву самої Шуби, точніше двох заяв Шуби, одного звернення, от наказом від 6.03.18 року директором КМП КДЦ була створена комісія, якою було доручено, перше, отримати пояснення записки від лікаря та травматолога дитячого та свідка інциденту регістратора медичного Марчук Л.І. Зустрітися з потерпілою Шубою, провести засідання комісії 7.03 та подати матеріали комісії на розгляд 12.08. На час проведення цього прецеденту, який мав місце з 5.03 року у філії номер 6 Волонського району, позначав був відсторонений від роботи. Тобто, приймаючи цей спірний наказ, керівник відповідає дію в порядку і в спосіб передбачен чин законодавства та внутрішніми локальними актами, узгодженим Департаментом охорони здоров'я Київської міської адміністрації, Київської міської адміністрації. По-друге, щодо відсторонення позичає від роботи на час службового розслідування. Відсторонення від роботи, просто хочу нагадати присутнім, це тимчасове усунення працівника від виконання ним своїх функціональних зобов'язків, ви бачите, законодавство, зокрема статтею 46 Кодексу закону про працю, випадку, після усунення причин якого відсторонений працівник може бути допущений до роботи. Час, протягом якого працівник не працював внаслідок відсторонення, оплаті не підлягає. Написано статті 1, 94 екзот. Відповідно, як заробітна плата працівника виплачується за виконану роботу. Щодо можливості надати працівнику цю частину відпустку, то з норми закону про відпустки
Така відпустка може дати працівнику виключно після закінчення терміну відсторонення від роботи. Тобто в даному спірному випадку слід встановити, а чи дійсно мало місце відсторонення працівника від роботи. Тобто фактичне недопущення працівника відповідачем до виконання функціональних обов'язків, що мало місце а. Невиплату заробітної плати, б. Перебування на час відсторонення на робочому місці. Так от, дійсно. На час проведення інциденту, який мав місце 5.3.19.00, десь так, філі номер 6, створена відповідачем комісію спільно наказ 38, підозрюча була відсторонена від роботи. В той же час, як слідує з табеля обліку робочого часу та наказу номер 73К від 12.3 директора Кримпередиціонного району, за заяву позивача йому було надано відпустку без збереження заробітної плати на період з 12.3 по 16 і з 19.3 по 23 включно. Інше наказано 164 від 23.03 у зв'язку з завершенням розданого інциденту комісією і складеною акту позивача було надано дозвіл приступити до роботи з 26.03, тобто у перший робочий день після закінчення будь-якої відпустки, без закінчення цієї відпустки. Будь-якого дисциплінарного стягнення за порушення трудового законодавства. Тобто комісія розвитку а. службової записки заступник керівника Сатурна Дитиста Люк, письмові заяви Шуби від 7.3, реєстраційно-контрольної картки від 7.3 і розпорядження начальника управління охорони здоров'я Головського району державної реєстрації Некраси 33-го до позивача не застосовувалося. Результат розгляду інциденту директором КМП КДНЦ Волонського району листом 15.03 було повідомлено, перше, начальника управління охорони здоров'я Волонського району Київської державної адміністрації Некрасова, керівника департаменту холодного здоров'я Київської міської ради адміністрації Гінзбург, а також окремим листом було повідомлено заявницю. Тобто, оскільки зазначені в зверненні заявниці та розпорядження начальника управління охорони здоров'я Волонського району державної адміністрації вимоги були задоволені, значить інцидент вважався вичерпаним. Значить свідчить, що вже весь час відсторонення позивач рахувався тим, що як працівник, який перебуває у відпустці, з виплатою передбачених відпускних, компенсацій, матеріальної допомоги. Тобто тимчасово усунення працівника від виконання ним своїх функціональних обов'язків, передбачених послуг, для чого фактично виконано не було. Це і є, власне, ті, єдиний можливий спосіб в той час, дійсно, захистити свого керівником, свого працівника від чого? Від надуманих звинувачень, від всяких нападів з боку цих заявниць. А також безперечно КМП КНЦ від можливих позовів до адміністрації від цієї особи. Бо керівництво вважало, що дана особа, що на неї звернеться в поліцію з прийняттям кримінального провадження, а подасть позов на КМП КДЦ. А так. Далі наказ номер 4, 23.03, тобто в день виходу з відпустки і доступу до роботи, директор КМП КДЦ Балонського району позивачу за його заяву було надано щорічну відпустку на період з 26.03 по 30.03 включно. Тобто а також надана без збереження заробітної плати відпустка за інші теми з 2.04 по 6.04. Це згідно закону про статус ветеранів війни та гарантії становного забезпечення. Наступним наказом, номер 96К 6.04, згідно з поданим заявою, позивачу була надана щорічну відпустку з 10.04 по 20.04, включно, з виплати матеріальних допомоги на оздоровлення, відступне звільнення з посади з 20.04 за власну складену заяву. За угодою сторін, з проведенням остаточного розрахунку виплати полагаючих у цьому компенсації. Тобто трудові відносини були припинені 20.04.18 року. Надані обставини підстави зробити висновок, що відсутні підстави стверджувати, що позивача у передбачені бенозаїв спосіб були відсторонені від роботи. Ні. Керівник зробив трохи інакше. Він зробив так, щоб кожна із сторін, яка зверталася з даною скаргою, ну, скажімо, отримала те, що не вимагала. Тобто, якщо заявниця вимагала провести, створити комісію, вона була створена. Розслідування було проведено? Так, було проведено. Заявниця отримала на нього відповідь. Подальше вона кудись зверталась? Ні. Навіть якщо зараз б вона звернулася чим-то іще, то вже
вона б отримала відповідь. Дивись, тобі відповіли. Ти задоволений? Раз задоволена, все. Щодо захисту прав позача після припинення трудових відносин. Як вичає зміст наказу номер 3 ПАЧ, це стосовно доступу звільнення, зі господарним заявою позачу надано відпустку наступне звільнення з 20.04. За угодою сторін, де пункт 1.6 статті КОЗОЦ. Однак день призначення першого судового засідання в даній справі трудові відносини між позивачем і ПАЧом за апеляційною згодою не припинені. Тобто, застосування будь-якого способу захисту цивільних прав та інтересів працівника за обставин чи підстави, які виникли під час трудових відносин та до їх припинення, після фактичного припинення трудових відносин, крім оскарження підстав для самого припинення, не представляється можливим і не передбачено чинним законодавством. Четверте. Щодо оскарження локальних актів індивідуальної дії після вичерпання їх терміну дії. Оскаржений наказ номер 1, як називає так, 138 номер 1 і 164 номер 2. Один про відсторонення роботи, другий про доступ роботи. За своєю правовою природою є локальними актами індивідуальної дії, тимчасовими заходами, які визначені в них терміна виконання, тобто стосуються чітко окреслено переліку осіб цьому та вичерпають свою дію їх виконання. В свою чергу, на день призначення судового засідання в даній справі, першого судового засідання, значені даний наказ заходи вже були вичерпані. Комісія була створена, інцидент був розслідувано, складений був акт комісії. З результатом перевірки позачу надано дозвіл приступити до роботи без застосування будь-яких стягнень. Тобто з результатами цього інциденту жодних стягнень до позивача не було. Вище сказано свідчить той факт, що дані накази є виконаними, тобто такими, що вичерпали свою дію. І правопідстави незадоволених позивних вимог про визнання їх незаконними є відсутні. Що стосується далі. В той же час складений членами комісії акт 12.03 з результатом розгляду службової записки. Даний документ має конституючий, а не владно зобов'язуючий характер. В ньому викладаються лише ті обставини, які комісія встановила. Позначення не містить обов'язкових приписів, розпоряджень, які породжують юридичні наслідки для позивача. Виходить за наведеною дією позивача щодо складання даного не порушить ні права, ні інтереси позивача. Відтак присутні правові підстави для задоволення позивної вимоги про визнання даного акта незаконним. Отже, станом на дату розгляду справи у суді, між сторонами відсутній предмет спору частини вимог визнання наказу та акту незаконного. Що стосується позивної вимоги про відшкодування моральної шкоди. Здача позивної вимоги є похідними від вищезначених вимог про визнання наказів та акту незаконного, тому не підлягає здоволення наступних правових підстав. Так, до суду не було надано належних достатніх доказів того, що саме відсторонення від роботи на час проведення інциденту, яка була здійснена відповідачем, саме якраз з метою об'єктивного і неупередженого встановлення та перевірки комісії всіх обставин подій, викладених як в заяві заявниці, так у зверненні 1551 та в інших зверненнях до керівництва адміністрації, виявлення причин, яких ви викликали, і можливих наслідків цих причин, а також, на головне, з метою збору даних для захисту як самого позивача, так і відповідача від надуманих майбутніх позовів та звинувачень, щоб не була створена ця комісія. А вже зазначено вище наказ номер 1, позивач дійсно був сторонний на час здійснення перевірки інциденту без будь-яких обмежень ні в заробітній платі, ні в перебуванні на території позивача. А з наказом 3, за власною заявою, на час перевірки інциденту перебував у відпустці. Відповідно до наказу номер 2 і закінчив розгляд інциденту комісії і складеним актом, позивач був допущений до роботи 26.03, то перший з робочий день він вийшов з відпустки. Тобто з першого робочого дня він закінчив його відпустки. Будь-яку дисциплінарну стягнення за висновком перевірки то не застосовував. Також згідно з неприличними наказами, як кілька разів вже називав, йому надавалася відпустка. Як за отроботений час, так і за так, як полагалася йому компенсація за різним статусом ветеранів війни.
Отже, законні права та інтереси позивача як працівника і вбивача на час відсторонення від роботи, перебування у відпустці чи звільнення його згодою сторін не порушувалося. Тобто належних і достатніх доказів того, що саме дії чи бездіяльності вбивача було надано розголос на широкий загал мотивів даного відсторонення та взагалі самого факту цього розголосу під час перебування позивача у відпустці немає. Тому я вважаю, що бажати обґрунтований розмір моральної шкоди і саме головне причина наслідки зв'язку між відстороненням, де факт не дошов забрати всі, так сказати, з'ясувати всі обставини, і спричинені шкоди, я не бачу. Тому я вважаю, що немає належних достатніх доказів стосовно того, що яким саме діями чи бездіяльністю з боку відповідача були порушені закони, права та інтереси позивача як працівника. Якщо ми саме полягали за одним позивачу моральна шкода, чи є наявний причин наслідок зв'язку між відстороненням від роботи, яке було вчинене, і спричинення моральної шкоди, і чи є наявність війни відповідача в тому, що в тих самих переживаннях чи емоційно стані позивача, оскільки я вважаю, що відповідає це керівник закладу охорони здоров'я. І з яких міркувань позивач все-таки визначить цю роль? Ну, я вже почув, з яких міркувань. Тому я вважаю, що в даному випадку зазначені позивні вимоги є необґрунтовані. І прошу суд ухвалити в позові Урбенка Сергія Олександровича та комунального підприємства КВБ «Кінцеблоцька рева» відмовити. Ну, ваша честь, я, на жаль, не маю адвоката, який би це сказав більш грамотно, але я думаю, що якщо не задоволять, я його буду мати. Ну, я скажу істину, яка прозвучала, яка підтверджує позицію адміністрації Шуби, яка привела. Я дякую пану адвокату за відвертість. Ми тут чули, що дії адміністрації, винесення цього наказу були скеровані на те, щоб задовільнити обидві сторони. Не, я підкреслюю, не встановити справедливість, не навести порядок, бо якщо винен я, треба було мене притягати до відповідальності. Якщо винна була сторона провокатор, не залагоджувати, а розібратись. В одній своїй заяв, скарги, Шуба вимагала з мене експертизи наркологічної, компроментів, бо це на кол-центр Шуб, це на уважаємих людей, на Цибульщака, на Гінзбург, на всю київську громаду. Вона мене компроментувала, називала неадекватом. У мене є честь, гідність, репутація і ділова гідність. Всі ці слова були записані і читались широким кругом людей. Відносно мене таке дослідження вимагалось. Я хочу спитати, чи перевіряла адміністрація КНП КДЦ адекватність психічно самої Шуби, яка вела себе, як ви бачите по аудіозапису, неадекватно, затримувала лікаря, закривала в кабінеті, била його дружину. Мало того, вона його оклеветала. Значить, я абсолютно не погоджуюсь, вважаю, що дуже порушення права етики і персональної честі репутації лікаря саме адміністрація, тому що адміністрація, не розглядаючи правду, не вивчаючи обставини, саме з мотивації, як і сказала адвокат, це залагодити, задовільнити дві сторони, що само по собі юридично, нечесно і незаконно, фактично скеровувалося цими діями. В результаті я невинна людина, моя дружина невинна людина, постраждали, нас образили, її матір загиблого солдата безкарно вдарили по обличчя. Я не тільки не повівся на провокацію, але, виходить, даремно не повівся. Мене все рівно звинуватили в побитті. Микола Андрійович особисто сказав, що я получив вовчий білет, і мене ніхто не візьме на роботу в Києві. Тобто це репутація, і він це розумів. Зато Шуба
коли я читаю ці листи від адміністрації, а це доказ і позиція, бо це на бланках від посадових. Шановна Анна Івановна чи Михайловна, вас врач такий-то ударив, і вони це підписують. Тобто з цими діями, фактично незаконними діями, адміністрація стала на бік людини, яка є хуліган, стаття по хуліганству, яка є провокатор, яка ще буде розглядатись в кримінальному провадженні, захистила її і закріпила її клевету. Я вважаю, що нанесена величезна моральна шкода і діє незаконні адміністрації. Далі, ви кажете, що це тимчасові акти. Ви знаєте, я дивлюсь на вас, адвокат Цепелін, ви, мені здається, людина з досвідом. І ви знаєте, що бережіть честь смогу. В нашому возрасті нове ім'я не заробиш. У мене є своє, невелике, але сумлінне, наукове і людське ім'я. І я їм бережу. І мені не треба, щоб я в суді, змушений забирати час у суді, забирати у моїх друзів, доводив, що той лист, написаний на адміністрацію, що ви, Сергій Олександрович, ударили при обращенні больного, що це напад. У мене забрано здоров'я, у мене забрано честь, у мене забраний час. Півтори роки. Я звертався, тут сидять уважаємі люди. Тут люди, які захищали нашу країну під час навали, тут люди, які захищали закон на Майдані. Я сьогодні на це засідання їх попросив прийти. На кожен рядок не накинеш поток. Але в мене є люди, мнінням яких я держу. І я хотів, щоб вони знали правду. Для того я вирвав одного з лікарень, де він військовий госпіталь повинен, других журналістів від роботи, людей від служби. Я хотів, щоб це чули. Але повірте, ваша честь, в мене є чим займатися. У мене, крім хворої матері, є наукова робота і дуже мало часу. Але мене забрали на оце. Болі, яку нам завдали. Що ми задовольнили нашу заяву КНЦ КДЦ. Ми ось написали заяву директору, що ти не скоро. Вибачте, будь ласка. Так, нашу, так, абсолютно вірно. Ми теж спростовуємо. У мене немає адвоката, тобто в мене помічник розумів. Значить, ми теж дали свої умови. Ми просили заступити за нас і допомогти притягнути Шубу як порушника до кримінальної відповідальності. Тому ми просили свою адміністрацію засвідчити нашу правоту. Наша вимога не була затверджена. Потім, ваша честь, це теж матеріали справи. В обох наказах незаконних довільно використовується поняття етика і деонтологія. Це оціночні поняття. От я хотів спитати вас, шановний адвокат Цепелін, ви ці закони по етиці, деонтології особисто читали без підкола, без того. Ви читали ці закони? Так. Всі конвенції. То я тоді зацитую, ваша честь. Головні – це закон, Міжнародний кодекс етики і деонтології, прийнятий третій Генеральної асамблеї Лондон-Англія. Неетичними признаються следующие виды деятельности. Меня звинувачивали в наказе. Самореклама врача, кроме тех случаев, когда разрешение законом данной страны кодексом этики Национальной медицинской ассоциации. Самореклама на прием. Оплата при получении любого вознаграждения только за передачу чьих-либо рекомендаций или только за выдачу пациенту направлений и рекомендаций любого характера. Зверніть увагу, не за медичну працю. Врач должен уважать права пацієнта, колег, другого медицинського персоналу і должен соблюдать конфиденциальность отношений пацієнта. Врач должен действовать только в интересах пацієнта в тих случаях, когда он принимает такие виды медицинской помощи, которые могут ослабить физическое состояние пацієнта. Врач должен соблюдать величайшую осторожность, распространяя открытие новой техники. Врач должен удостоверять только то, что он проверил. Все. Вот это Международный кодекс этики. Теперь далее. Насчет відмови... Ні, ваша честь, я закінчу, але я, було звинувачення по етиці, я хотів, я спеціально ці закони шукав. Для цього зараз. Врач должен оказать неотложную помощь только в выполнении, когда
Ні. У вас службова перевірка за конкретний випадок. Давайте все не будемо. Ну, справа в тому, що я хотів сказати, що я вивчив всі ці закони етики, і ви, будь ласка, дайте мені це сказати. Я піднімав це питання, не тільки не порушив, я їх виконав. От я останні зачитаю, більше не забираю. Це найновіше США, Італія, якими користуються наші колеги на Западі, міжнародна. Це 12 принципів надання медичної допомоги в будь-якій країні національної системи охорони здоров'я. Дивіться, про моє право відмови від пацієнта, який порушує наш принцип. Усяка система і про право кожного лікаря і пацієнта, між іншим. Це пункт другий принципа. Усяка система охорони здоров'я повинна надавати пацієнту право вибору лікаря, а лікареві право вибору пацієнта, не обмежуючи при цьому ні прав лікаря, ні прав пацієнту. Принципу вільного вибору необхідно дотримуватись в тих випадках, коли медична допомога надається у медичних центрах. Професійний та етичний обов'язок лікаря, от коли не можна відмовити, надавати невідкладну медичну допомогу. Тобто, коли біжить кров, я її надавав, коли тут текла в Києві кров. Я нікому, от тут є свій. Да, мене шили. Далі. Будь-яка система охорони здоров'я повинна бути відкритою для всіх лікарів, які мають право на практику. І що я підкреслюю, більше не займаю ваш час. Не можна примушувати лікаря до праці на неприйнятних для них умовах. Міжнародних. Будь ласка, ваша честь. Я можу вам всі роздруковані, бо я коли прочитав, знаєте, інколи людям треба читати закони, а коли закон написаний в серці, не бійся, що його не нарушиш. Ти його не нарушиш. Я прочитав, я їх виконував. І не знаю, що. Дякую, суд видаляється до речі 15, завтра о 10-й годині буде рішення. Ваша честь, а як я можу познайомитися, я буду на роботі. Ми можемо приїхати після роботи за ухвалою. Ну, за рішенням там. Мені теж буде 8, 9, 9 вирішення слово цілі. Я хочу не знищу. Ви можете отримати резолюцію до частини секретаря, а вони і так ще 10. Добре. Друзі, оскільки ми не почули, я все рівно хочу сказати те, що я хотів сказати судді. По-перше, я всім вам дуже дякую, що ви прийшли. Дуже вам всім дякую. Друге, я хотів сказати, що для мене і для нашої родини цей день особливо знаменний. Я, може, і радий, я тому, хоча не готовий, в мене немає адвоката, я хотів завершити цей день. Сьогодні, по-перше, день Міжнародний день лікаря. Та день, що? Так. Вітаю. Сьогодні вітаю. Це дуже символічно. Дякую. Знак, мабуть. Зі свята. Зі свята. Ну, друзі. Тобто, не спеши, я хотів сказати, для мене цей день символічний, ще трагічно оцінки. 5 років тому в цей день я побачив свого сина в групі. Та-да. Я приїду підрозділ забирати його. Так що я 7 жовтня ніколи не забув. І воно так наслоїлось, і весь цей суд, весь цей процес я проводив навіть не скільки для себе, як ви самі розумієте, не скільки за грошей, хоча в цьому плані людина принципова, а скільки для того, щоб захистити це ім'я, яке для мене, я проста грішна людина, але воно для мене суд. Тому я дуже вдячний, що ви в цей день, який для мене знаковий, були зі мною. Я вам дуже вдячний, адвокат Сапігін, що ви в якійсь мірі мене знайомі з вами люди, зрозуміли мою позицію. Я надіюсь, що ви передасте її Миколі Андрійовичу, тому що якби він не написав ті накази, повірте, я зберігав до нього самі приязні, дружні стосунки. І цими листами він мене відштовхнув більше всього. Насправді, відповіли на це. Відповіли, писали, користуючись тим. Я знаю. Ну, розглянула і надала йому от дивитися. Ну я намагався діяти в межах правосуддя і не давати вам інформацію. Ну оця от клевета для мене була болюча, чим я для когось куля. Я вам скажу правду. Я дуже надію, що Микола Андрійович як керівник подякує і Салюк, і Михарчук, і Шубі за все, що вони зробили. Можете не сумніватися.